Слава Україні! В етері новини. Авіаудар був по Лисичанську. Влучили в одну з будівель, де переховувалися люди. Щонайменше 3 загиблих та 7 поранених. Розбирають завали. Про це в телеграмі написав Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Про партизанський рух. Мелітопольські фермери дали окупантам отруєну черешню, про це повідомив мер міста. Черговий подарунок наші фермери приготували рашистам. Це нещодавно оброблена черешня, яка викликала масове захворювання у тих рашистів, хто її крав у фермерів. Це черговий вид партизанського опору, який є на території Мелітопольського району, розповів в телемарафоні Іван Федоров. Про безпекову ситуацію на Луганщині. Протягом майже 4 місяців в росіян немає значних перемог, тому вони і скидають всі резерви на захоплення Сєвєродонецька. Жорстокі бої точаться за кожен дім в місті. Українським військовим необхідна далекобійна артилерія, аби відтіснити росіян на безпечну відстань. Під час вуличних зіткнень в Сєвєродонецьку щодня гинуть десятки окупантів, зазначає Сергій Гайдай. А під час боїв у Сєвєродонецьку Московії не допомагає її перевага у кількості танків. Це вже дані британської розвідки. Тут зазначають, що причиною в цьому є те, що під час вуличних боїв у місті українські військові та росіяни діють невеликими пішими групами, і просування окупантів значно уповільнюється. Також британська розвідка додала, що окупанти на Донбасі діють в украй недостатньо укомплектованих угрупуваннях. Про це свідчить те, що деякі російські батальйонні тактичні групи, які зазвичай налічують від 600 до 800 військовослужбовців, змогли зібрати лише 30 солдатів. У Маріуполі керівництво шкіл забороняє учням використовувати українську мову навіть на перервах. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Ну а далі подивимось відео, що таке литовська антидронова рушниця і як вона працює проти рашистських безпілотників. Далі короткий ролик. В росіян все більше з'являється на фронті дронів, навіть дронів, які скидають боєприпаси наших захисників. Але у нас з'являється все більше антидронових рушниць. Наприклад, як ця литовська EDM-4S. Для неї всього лиш потрібно зарядити батарею, візуально навестися на дрона і спустити спусковий гачок. Все, дрон втрачає сигнали керування, записи відео, GPS-навігації і або падає, або повертається туди, звідки він був здійснений для запуску. Тому ця рушниця спасає життя наших захисників. Слава Україні! Героям слава! А далі так і хочеться сказати. Кадило крутиться, лавеха мутиться. Ну це про Гундяєва Кирила, патріарха цього московицької церкви, який ФСБшник в рясі. Так от Британія проти нього, на нього наклала санкції на нього, на цього бородатого чмошника. І так, патріарх Кирил отримав санкції, ще низку осіб теж туди в цей список санкційний додали. І більше інформації ви можете про це дізнатися в нашому телеграм-каналі umn.ua. А Зеленський тим часом зустрівся в Києві з президентом Франції Еммануелем Макроном, федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем, прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі та президентом Румунії Клаусом Йоханнісом. Президент Франції Макрон і так, щось я тут запутався. Так от, вони ще побували в Ірпені. Президент Франції після цього сказав, що, на жаль, у Бучі та інших містах було скоєно масові вбивства. Це воєнні злочини. А німецький лідер сказав, цитую, як і Буча, Ірпінь давно вже став символом неймовірної жорстокості російської війни, безглуздого насильства, жорстокі руйнування у цьому місті. Це пам'ятник, ця війна має закінчитися. Також перед цим канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що допомога Україні триватиме, доки це необхідно для боротьби України за незалежність. А Олексій Резніков, міністр оборони, сказав в інтерв'ю CNN, що нова західна зброя дозволить Україні повернути Крим. Ми збираємося звільнити всі наші території, всі включаючи Крим. Крим – стратегічна мета для України, тому що це українська територія. Але ми будемо рухатися крок
за кроком. Далі Рамштайн 3:0. Резніков розповів, що там було, а нададуть за результатами цієї зустрічі більше озброєння. Зокрема, йдеться про 155-мм гармати, Хаймарс, Герпунс тощо. Від США це все буде, а також вертольоти від Словаччини, артилерія буде від Канади, Польщі та Нідерландів, реактивні системи залпового вогню від Німеччини, до речі. Але то побачимо, як це буде відбуватись на практиці. І ще дещо написав у Твіттері міністр оборони Олексій Резніков. Що це таке? І ще дещо ніхто не знає. І таке. Все для того, щоб розвалювати русню. Тому наразі в мене все. Більше буде в телеграм-каналі VMN.ua та фейсбук-сторінці VMN. Підписуйтесь, ставте вподобайки під цією трансляцією, підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Слава Збройним силам України, смерть окупантам! Так, от все. Георгій, ти тепер чуєш чи ні? Що в тебе за польові умови? Ми тебе тепер не чуємо. Все, Я вас чую. Так от, я хотів почати нашу розмову з сюрпризу, який я для тебе спеціально готував дуже довго. Только не это. Ні, тільки це. Я знаю твоє почуття гумору, дещо в мене є. Невже? Так. Невже? І що там всередині? Нарізняк, сподіваюся? Ні, не нарізняк якраз, а гладкоствольно. Хатсан БТС 12 калібр. Ти щойно прорекламував бренд. Сказав би 12 калібр. Я б зрозумів. Яка різниця? Я нічого не рекламую, я просто називаю речі своїми іменами. Розумієш, якщо в мене стоїть комп'ютер Apple, це комп'ютер Apple. Якщо ти Георгій Учайкін, ти Георгій Учайкін. Якщо це Аліна Васильєва, це Аліна Васильєва, я Роман Скрипін. Все в порядку. Розумієш? Камера напроти мене Canon. Що там ще треба прорекламувати? Якщо новий заповіт і книга псалмів, це новий заповіт і книга псалмів. Більш нічого. Іншого я сказати не хотів. Так що давай про те, як рухається у нас ухвалення закону, якщо воно все ж таки відбудеться, тому що політики мене дуже сильно дивують. Таке враження, що війна для них скінчилася, але повертаємося до озброєння, тотального озброєння українців, що мало б відбутися вже 8 років як. Це було питання? Це твоя реакція. Це не питання, це риторичне питання. Насправді це не питання. Ніяк не рухається, все стало знову на свої місця. Знову Міністерство внутрішніх справ заспівало свою пісню. Тобто їх нічого не здатно переконати. Тобто, коли вони вже наважилися, це ж історія, і люди повинні знати. Коли з'явилося опитування рейтингу, яке показало там 58% за, соціологічна служба рейтинг, напевно, виникла в них всередині ситуація, в якій вони сказали один одному, та це всі якісь навіження, там, що там мене питали, 2000 людей. Ми зараз проведемо справжнє опитування і точно посадимо їх на місце. Ну і вони вирішили замутити опитування в дії. Показало 59%. Тобто, насправді, от буквально в перший день, я коли побачив показники, ти знаєш, я як людина причетна до написання петиції, подання, я знаю одразу, які будуть результати.
Я одразу зрозумів, що ми вийдемо на ті самі результати, що і по соціологічній службі рейтинг, і спокійно сидів і чекав, як вони будуть викручуватись. І далі почалися народні співи. То Монастирський заявив, що він, ну так, це класно, але він все ж таки за те, щоб пістолетики зберігалися вдома. Потім з'явився, у них є такий фахівець, знаний, визнаний, Григорій Усатий, кандидат юридичних наук, який почав підспівувати про те, що так, ну, автомат Калашніка, Глок 17-го калібру, тобто всі ні, всі понавпиваються і повбивають. Потім в нього ще був такий вислів, я просто припух від цього. Каже, тобто, якщо людина не загине на війні, то точно потім його хтось з цивільних пристрелить. Тобто в нього такі були заяви. Ну і потім Князєв, не Князєв, а цей у нас очільник поліції, скажіть мені, будь ласка. Монастирський. Ні, Національної поліції. Да. Думаєш, я знаю? Я не знаю. Я забуваю прізвище цієї шляхетної людини. Він сказав про те, що чекайте, спочатку все треба на облік поставити, а потім будемо розбиратися. А потім ще радники почали розповідати. Ну, ви ж розумієте, що діє це несерйозно, це так ніби дарачий голос. Тобто, по факту, вони взяли... Клименко Ігор Володимирович. Так, точно, я забув прізвище. Я просто загуглив. Через Apple. Ну, у мене немає комп'ютера, я виходжу, я розумію, живу так. з телефоном, тому вибач. І, значить, по факту відбувається що? Вони не очікували, що результат буде такий. Вони добре розуміють, що вони втрачають зараз медійно, але їм хоч, не знаю, хоч Божа роса, вони свою тему будуть гнути, доки, не знаю, поки небо не впаде на землю. Тобто сказати про те, що суспільство, там, Українська асоціація власників зброї щось не зробила, вже не можна. Зроблено все. Просто тупо включають блазнів і не хочуть ухвалювати волю народу. У нас тут, знаєш, з одного боку ми там про народовладдя розповідаємо, а з іншого боку таке народовладдя засовуємо в одне місце. Ну, сумна ситуація з одного боку, хоча нічого дивного, вони ще трошки попітляють, а потім все одно ж доведеться. Я буду говорити страшні речі далі, і оскільки я тебе підтримую абсолютно. Тут у нас ніяких розбіжностей бути не може, і це не пов'язано з тим, скільки ми знайомі вже по руках, то ми забудемо. Зовсім інша ситуація. Та? Я тут буду зараз цитувати інтерв'ю Федорова, який один з найефективніших міністрів, діджиталізація, Дія, про яку ти згадав, про опитування через Дію та співпрацю з Мета. У травні в Дії тривало опитування щодо володіння вогнепальною зброєю. Яку вагу має це голосування? Відповідь. Це інтерв'ю «Українській правді», я просто читаю прямо з екрану зараз. Від початку створення Дії ми запускали опитування як тестування елемента прямої демократії, аби розуміти, як краще розвивати застосунок. Тобто він викручується, це прикро. Я за освітою соціолог, тому добре розумію, що результати опитування щодо вільного володіння вогнепальною зброєю не репрезентативні. У застосунку представлена певна категорія людей, яка не репрезентативна, в принципі. Є, причому, що це упорядкування всіх реєстрів, і що значить нерепрезентативна. Це громадяни України, які зареєстровані в застосунку, який є офіційний, там, де в тебе всі документи зберігаються, і мало того, там розмитнення автомобілів збираються зробити, що прекрасно з одного боку. А от про зброю. У застосунку представлена певна категорія людей, яка не репрезентативна, в принципі. Є питання доступу до технологій, внутрішньої міграції, багато чинників впливають на те, чому саме така аудиторія зараз у Дії. У цьому випадку мова йде про онлайн-консультацію людей, які використовують застосунок. Ми отримали великий обсяг інформації. До опитування долучилися 1,7 мільйона українців. 1 мільйон 742 тисячі, там скількись там людей. Та-та-та, абсолютно точно. Цього достатньо, аби зрозуміти певний тренд, тенденцію в питанні регулювання обігу зброї. Після запуску цієї послуги почали надходити запити від різних міністерств щодо проведення опитувань. Ми отримали запит від Міністерства внутрішніх справ, Денис Монастирський, і провели опитування. Як він буде використовувати результати опитування, залежить від нього. І тут я буду цитувати по Дерев'янському, питання блядські ці зайобують мене. Ну, типа, що має відбутися? От просто. 1 700 000 людей відповіли вам на питання цілком конкретно. Це навіть
воно не репрезентативне, але це величезна, якщо ви хочете назвати це фокус-групою, нехай буде фокус-група. Це 1 700 000, як ти там сказав, 40 тисяч, так? Так, дивись, що я хочу тобі сказати. Насправді тут в цьому всьому важливий логічний ланцюжок якийсь. Тобто, це ж Денис Анатолійович Монастирський, він же ж не просто прокинувся зранку і подумав: Федоров, давай опитування проведемо. Ні, він сказав нам, що він це робить на доручення президента Зеленського. За дорученням. За дорученням, да, президента Зеленського. І тобто тепер Денис Монастирський підводить під монастир президента Зеленського, який йому сказав: ну, все ж там, ну, давай з'ясуємо, щоб поставити крапку в цьому питанні. Почитайте, що ж там вони перед тим казали. І от тепер починається оце, от я не знаю, як назвати, манси. Ну, важко щось мені сказати. Чому? Тому що це настільки очевидно, особливо на тлі того, що відбувається навколо нас, і вони всі досі не хочуть визнати наше право володіти маленькими пістолетами для самозахисту. Ти уявляєш маленькими собі, пістолетами. Да, яка корупційна схема стоїть за цим всім, що ми всі разом... Величезна корупційна схема. Народом не можемо це зламати. Це ж фантастика. Мільйони людей вже висловились. І все одно ні. Давай. Знаєш, так, як в тому анекдоті, я 2 слова скажу. Я вже і дупу приносив, і унітаз показував. Все одно туалетного папіру немає. Паперу, ну то не важливо. Це вже, знаєш, такі дрібниці. Там це я пристьобуюсь, оскільки за освітою журналіст, тобто людина без освіти, але можу за своїм дипломом викладати українську мову і літературу. Чудово. Але це таке, це виправляти, це не страшно, тому що люди поступово вчать українську мову, це добре, і всіх закликають це робити. Але дивись, тут є кілька нюансів. По-перше, коли ти бачиш ворога, ти будеш носити з собою зброю, чи ти будеш бігти додому для того, щоб її витягти? Ну, тут справа не в ворозі, тобто ми ж кажемо про це мірну частину. У нас в першу чергу це зараз питання ворога, він нікуди не подінеться. Тоді тут треба розглядати все трошки під іншим кутом. От дивись, чому пістолет? Чому короткоствольна зброя? Тому що її можна носити з собою. Це перше, це рушій розвитку всієї галузі і ринку. Якщо ми кажемо, що ми з тобою пригадуємо часи, коли мріяли про приватний автотранспорт, чи в нас автомобілів не було, і пересувалися тільки громадським, то ми добре знаємо, що таке, коли з'являється перший автомобіль. Це за ним одразу з'являються якісь ремонтні майстерні, якісь ділери, якісь сервіси з продажу. Всі починають рухатись, з'являється врешті-решт якась галузь. У нас немає базового інструменту для того, щоб з'явилося патронне виробництво, почало формуватися там культура розвитку стрільбищ. От, наприклад, наші сусіди, поляки, вони просто сказали, що 380 стрільбищ держава профінансує, 380, для того, щоб люди могли тренуватися і готуватися до тієї навали, яка скоро прийде. Тобто це перший нарізний камінь, давай який має бути. Яка скоро прийде, вона, дай Боже, не прийде. Тому що я не готовий, щоб це все йшло і Україну руйнували. До поляків? Ну, аж туди на польський кордон. Я, в принципі, психологічно... А ніхто не готовий, але це від нас з тобою не залежить. Але польський кордон є ще з Білоруссю. Так що це треба враховувати. От Олена тут сидить, і вона з Білорусі. У нас теж з Білорусі є кордон, і я б не сильно так був спокійним на цей рахунок. Угу. Скажу чесно. Я згоден. Я не буду заперечувати, тому що цих людей в голові я не знаю що. Тобто мізками це назвати тяжко. Не вірю їм. Я теж. Єдине, що, знаєш, коли ти дивишся на оце все, на всі ці заяви, і ти розумієш, там Путіну 70, слава Богу, що тобі 70, і ти... І Лукашенку скільки? Ну, Десь в районі, також, да, так. не пам'ятаю. Так що, пацани, ви їжте землю, готуйтеся до неї. Але дивись, тут питання ж самоозброєння можливе. Без всякої дозвільної системи, якщо держава не здатна відповісти на це питання, для чого ви в дії мене мурижили, там, треба, не треба, я вам відповів, треба, все, давайте. Бігти до сейфа, коли на тебе нападає ворог, це дурниця. Тобто зброя має бути на поготові. І не вдома вона має бути. Тобто зараз, коли воєнний стан, вона може бути з тобою всюди.
І має бути з тобою всюди. Це треба зрозуміти, тому що це є самооборона. Оці мелітопольські черешні, про які згадував Назар, що там отруєні віддали ворогу, ну це прекрасна зброя, але це не досконало. Ну це креативно. Так, Креативно, по-мистецьки. а людей просто іншого виходу немає, тому що їм не дали дозвіл свого часу на зброю. Це давай ми не будемо плутати з тобою зброю індивідуального самозахисту або і ту зброю, якою мають бути озброєні люди, які беруть участь там в ТРО або ТФТГ. Це трошки різні речі. Я тут буду схильний підтримати Данила Яневського, який постійно казав, що треба робити резервну армію і не видавати бажане за дійсне. Для власного захисту, для власного захисту я так в принципі і сказав. Ну, в поліції мене запитали, з якою метою? Я кажу, для власного захисту я на полювання не ходитиму. По-друге, в мене є велика проблема, не тільки в мене, тому що я тут не один такий, хто обзавівся зброєю. Це полігон, де можна навчитися стріляти. І хто тебе навчить стріляти. Оце зараз проблема. У мене рушниця лежить, я можу її зараз витягти, але я буду на ідіота схожий з нею. Тому що це певна наука, як поводитися зі зброєю. Там інструкція є англійською. І самотужки я можу вивчити. Я знаю, як з воздушки стріляти, у мене ще воздушка є, я не буду показувати тут. Для відстрілу псів, тому що вбили течка, знаєш, це от все. Системна помилка, системна. І ти знаєш, я в контексті того, що там я чую, на фронті не вистачає катастрофічно в нас арти, не вистачає снарядів. Я одразу починаю згадувати і будувати такий ланцюжок. А вибухали у нас склади роками, десятиріччями. А у нас оце все це випадковий збіг обставин. З 14-го року вибухнуло, якщо я не помиляюся, 5 складів. Один з них в Балаклії, це Харківська область. Випадковий збіг обставин, як ти вважаєш? Я думаю, ні. Ні. Так от я думаю, що відсутність закону про обіг зброї з регулюванням права громадян на самозахист як наріжного, і там відсутність там патронних заводів, виробництва стрілецької зброї і всього, скажімо, притомного виробництва, це ланки одного ланцюжка. Це тобто я розглядаю це тільки так, я не можу інакше розглядати. Чому? Тому що вже діє. Що після дії можна ще задіяти, скажи мені, щоб затягнути? І це в мене є далі питання, може в Олени є, тому що вона сидить на слуху і немає, так? Так, понимаешь, я ж не сильно, я могу только слушать, я согласна. Окей, все. Я просто уточнив, тому що дехто боїться просто мене як вогню, знаєш, там, щоб не порушити. От, дивись, і тут питання, а чому влада так боїться озброєння населення? Ага, а питання тепер головне. Правильно? Це найголовніше, напевно, питання на сьогоднішній момент. Тому що влада зциться озброєного населення, тому що воно може показати в свій час, як на Майдані. А кому належить влада? Ні, тут не те? Трошки інша концепція. Я помиляюся? Давай. Дивись, серед власників зброї, ті, які переймаються питаннями там самозахисту і взагалі, є така фраза, постійно використовується. Тобто, громадянином тебе робить не тільки паспорт, а право захищати всі свої інші права. І от право на захист власного життя, воно є фундаментальним для справжнього громадянина. Тобто ти не можеш бути залежним від патерналістично налаштованої держави, яка тобі тільки розповідає, з якою швидкістю ти маєш бігти платити податки. Розумієш, вже з гусями дехто порівнює, яких треба обережно ощіпувати. Тобто це неправильно. Скажу тобі відверто, то ця війна, яка триває зараз, вона ж врешті-решт має призвести до виникнення оновленої країни, в якій люди захочуть жити. І от я, дивлячись на те, з ким ми зараз опинилися в одному човні, з цими всіми блюзнирськими заявами, от я чітко розумію, що ми, боюся, з ними можемо не побудувати тієї країни, в якій захочуть жити діти, онуки, які вони захочуть сюди ще повернутися, розумієш? І вони це відчувають, бо вони сприймаються трошки інакше. Я дивлюсь там людям в очі, які там з коктейлями Молотова готові були на танки кидатись, і бачу, що це громадянин.
А от дивлюся інтерв'ю якогось там чиновника, як він розповідає про те, як нам жити і себе захищати, і розумію, що він сприймає ситуацію зовсім інакше. І от рано чи пізно ці світи зіткнуться, вони зустрінуться, вони зустрічаються у нас періодично там в 4-му, в 14-му, 8-му, тобто завжди щось виникає в нас таке. Я просто боюся, що ця суперечка може бути вже вирішальною. Люди нічого не хочуть чути. Якщо ти бачиш по телевізору, показують хлопці там, от ми чудово там розбили підрозділ там негідників руснявих. І якщо ти бачиш там поруч з ними, з цими вбитими лежить зброя, це означає, що зброя поїде в мирну частину України. Якщо ти не бачиш цієї зброї, це значить, що вона вже на шляху до мирної частини України. Бо попит на неї шалений. І якщо не задовільнити його в законний спосіб, люди озброюються незаконно. Ніхто більше не слухає розмов міністрів по телебаченню. Ти підтвердив тільки те, що я сказав, що є самовільне озброєння, і ви його зупинити не зможете. Не зможете ніяк. Ніколи. Ну, тим більше війна, вона самоозброїть цих людей. І так був ринок незаконного обігу зброї, 8 років триває війна. Тобто за цей час можна було вже, та в принципі на руках і так. Достатньо всього і... І замість того, щоб це формалізувати, тому що є елементарна логіка влади в будь-якій там цивілізованій країні, що це треба формалізувати, якщо це з'явилося як явище, то це треба формалізувати і взяти під якийсь систематизований контроль, взяти на облік. Це логіка. Так вони ж і кажуть тобі, що ми хочемо закон, але такий, як хочемо ми, не такий, як вам потрібен. Так, згідно їхній закон передбачатиме що? Там складання зброї? Тобто, їхній закон передбачає, що ти можеш придбати собі мисливську рушницю, як ти і поставити її вдома в сейфі. Все. Тобто, коли ти виходиш це не вдовільняє. І так не задовільняє 59% населення. Тобто, коли є загроза, давай дивитися там правді у вічі, зараз в мене тут загрози немає. Я на полювання не ходитиму, я ворога так от впритул не бачу. Якби зброя була в Ірпіні, в Бучі, в людей, в Гостомелі, розумієш, що ворог, він в принципі на цьому ґрунті зциться дуже сильно. Чому вони руйнують все? Тому що вони думають, що тут зараз буде тотальний спротив. Їм краще винищити все, зрівняти з землею, щоб не було ніякого спротиву. Тому що вони зцються, вони бояться. Але у людей зброя не у всіх вона є. Я нагадаю, що такий був відомий японський адмірал Ямамото, здається, прізвище його, який був автором атаки на Пёрл-Харбор. Він свого часу сказав, що там наші успіхи в Пёрл-Харборі не мають вас сильно тішити. Чому? Тому що ми ніколи не зможемо вдертися до континентальної частини Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що за кожного дерева на нас буде спрямований ствол. От те саме нам треба було робити, починаючи як мінімум з 2014 року, нам треба було робити. І всі ці розмови, а вони не можуть сказати, що вони нас не чули, тому що і петиції, і законопроекти, і достатня кількість публікацій, матеріалів, тобто вони тупо ігнорують це. Чому? Тому що, знаєш, як сказав один відомий правник Всеволод Речицький, каже, владі потрібні бойові овечки, які там від ворога відбилися, а потім все назад в стіло, зубки свої знімайте і знову в стіло. Це не новина, в принципі. Так, і от вони живуть за такою концепцією, а людей ця концепція не влаштовує. Тому думаю, що так просто це не закінчиться. Люди будуть озброїтись, а спроби їх роззброїти, нехай спробують. Вони ж погрожують там чимось. Хай спробують, хай підуть вилучать у когось зброю. До мене не треба приходити, у мене все законно. Я так про всяк випадок, вони люблять користатися моїми пропозиціями, ви вже приходили. Тому в мене все нормально. Людям треба просто давати більше інформації, тому що це здобуття цього посвідчення, дозволу на зброю, яке я маю, це не так важко зробити, просто прийти до 3 лікарів. Все. Треба взяти довідку, все це оформити. Скільки? За 2 дні ти впорався? За 1 день.
Ну, тим більше. От зараз всі мають купувати ту зброю, яку можуть купити, якщо знайдуть в магазинах. Там черги, як в мавзолеї. За один день, і причому це з відвідуванням поліції. Так, ну зараз це вони таким шляхом йдуть, і це більш-менш нормально. Тобто озброїтись по максимуму. І я про що? Я про те, що тут дається дозвіл, просто так звана зелена картка, вона дається там на гладкоствольну. Ви можете мати дві зелені картки: одна на нарізну, друга на гладкоствольну. Але кожного разу доведеться оформлювати дозвіл в цій системі. Нехай так поки що побуде, але я. Ну чому? У мене до 25-го року. Ні, ти якщо захочеш зараз придбати, я сподіваюся, що я тебе протягом цієї програми переконаю, що все ж таки в наш час гладкоствольна зброя для відсічі ворогу, вона трошки недоречна, хоча я знаю випадки вдалого застосування. Тобто, от ти захочеш придбати собі ще карабін нарізний, якусь цивільну версію або американську, або пострадянську, і от ти знову підеш за цією процедурою. Я знаю, кажу, що доведеться брати знову проходити ту саму процедуру. Але шукай карабін. Інша річ, ні, так я маю на увазі, що тут кожна зброя, як і кожен автомобіль, він має застосування цілком практичне. Ну, скажімо, ти на смарті в гори не вийдеш. По місту це прекрасна автівка. Тобі треба, щоб їхати по горах, треба 4х4. Правильно? І це от просто різна зброя. З якою метою ви її берете, тобто це от впритул, якщо з дробовика так шмальнуть, то рознесе пів ворога, його не буде просто. Ну так, якщо впритул, це вже інше питання, в цілому ти маєш розуміти, що гладкоствольна зброя може бути для тебе ефективною в умовах міського бою там, до 50 метрів за умови використання або великого шроту, це ми вивчали якраз з нашим продюсером етеру Сашком, вивчали, на яку відстань вона ефективна. Розумієш, і це треба просто людям все пояснювати. Для цього і є все в Ютубі, у них є Ютуб канал, вже правильно у вас є, ОАВЗ? Все є. 50 метрів гладкоствольна зброя може бути ефективною за умови, що ти знаєш, як з нею поводитись. Але все одно в тебе обмежений кількість набоїв обмежена, і в тебе максимально там буде 8+1. Тобто, у мене напівавтоматичне перезарядження. Потім тобі все одно доведеться досилати туди патрони. Тобто ти витратиш без навичок і навіть з навичками досить багато часу, ніж, скажімо, я пересмикну автомат Калашникова, вставлю в інший магазин, смикну створ і наведу. Розумієш? Тобто це буде інакше. І в мене з самого початку буде 30 набоїв, які летять на відстань набагато далі, ніж 50 метрів. І, скажімо, а на яку? Вбивча сила буде там до 1200-1300 метрів. Я так і знав, 1500 кілометрів. Так, але, скажімо, ефективне використання, от я там, скажімо, зараз з відкритим прицілом, так що я не люблю ці всі прибамбаси, на 100, на 150, іноді на 200 метрів можу працювати. А ти вже не дотягуєшся. І знову ж тобі кажу, щоб ми зараз в тих умовах, що якщо і купляти зброю, то треба розуміти, що краще на карабін, краще на різняк. Однозначно. І те краще. Так. Свята трійця. І ще й пістолет. Так. Пістолет, карабін і гладкоствол. Так. Я лише про це. І тут питання, чи не бояться, от у нас приїхали сьогодні Шольц, Макрон, Драгі, Йоганніс, цілі аж 4 людини. Ми про це будемо потім пізніше з Аленою це обговорювати. І Лиховій долучиться, Дмитро, це новинарне видання. Але чи не бояться в Європі, що українці виявляться дуже підготовленою, озброєною нацією в результаті цієї війни? А нафіга вони нам треба, там, від гріха подалі? Як ми приречені жити поруч з Росією і з тим, що від неї залишиться, я сподіваюся, так вони приречені жити поруч з нами. І єдине, що я можу одразу сказати, що Україна – це буде великий військовий і мілітарний хаб. Це вже очевидно. Тобто це буде надпотужна армія, це буде озброєне населення, це буде рано чи пізно розвинуте виробництво і зброї, і боєприпасів. Це однозначно буде
вотчиною формування приватних військових компаній, які будуть працювати поза межами України на комерційних засадах. Чому? Тому що в Україні вони за статутом не мають права працювати. Тобто це буде центр от такий от європейського рівня щонайменше. Це абсолютно однозначно, це вже видно неозброєним оком. Хоча б з тих міркувань, що дивись, яка галузь сьогодні може бути інвестиційно привабливою? Ну, скажи, яка, на твою думку? В Україні? В Україні зараз будівельна. Серйозно? Ну, тому що у людей немає житла, і це реально туди будуть величезні капіталовкладення, буде зростання, тому що туди будуть великі інвестиції. Ну, треба людей Не буде. Я маю на увазі по завершенню війни. Якщо ти зараз маєш на увазі... Зараз. Зараз, Війни, то... ти знаєш, ти ставиш риторичні питання, як і я. Ну, це прекрасне питання. Тобто Так, це от... озброєння, це захист і більше, в принципі, нічого іншого. Так. Інвестиції в військову і зброярську галузь, вони просто лежать на поверхні. Треба організувати, з усіх точок зору безпекових, але сюди будуть вкладати гроші. Треба просто продумати безпеку, а в будівництво не будуть. Будівництво будуть після. Після нам треба ще дожити. Це правда. До після. Тут горизонт планування, наприклад, в мене не виміряється більше, ніж там 16 годин. Далі я нічого не планую, я не знаю, ти знаєш, я з тобою знову погоджуся, тому що коли мені починають лити в вуха всяку маячню, я вам зараз розкажу, як довго триватиме війна, ну це... Бий на звук одразу. Просто бий на звук. Бий на звук. Ну дивись, там насправді є така правдива інформація, ну принаймні там я довіряю своїм джерелам, що до цієї великої війни, до 24 лютого, вже там протягом тривалого часу в Україні було налагоджено виробництво патронів. Кажуть, у вас жодного патронного заводу не було. Якраз було налагоджене виробництво за сприяння Сполучених Штатів і НАТО патронного заводу. Де, не скажу. Але за натівськими калібрами. Ну, тобто, коли починають говорити, та у нас же нічого немає, ми взагалі... Ні, Ром, я знаю абсолютно все, де такі виробництва знаходяться, я знаю, про яке виробництво мова йде. Ми не будемо про це говорити, правда? Але проблема в тому, що це виробництво не здатне забезпечити навіть на 5% потреби цивільного населення. А потреба Збройних сил України, вона виміряється мільярдами патронів на місяць. Чому? Тому що хлопці стріляють. І для того, щоб забезпечити це все, це треба будувати зовсім інші схеми і зовсім інше кіно. Тобто це треба залучати інвесторів, гарантувати держзамовлення, запускати в ринок інвестиції американські, не європейські, а американські. І, тобто це інша розмова. Але для того, щоб наситити ринок України зброєю, набоями і взагалі всією цією воєнною темою, тобто весь світ може долучитися. Тобто тут... Я знову не працюю в Генштабі, я дивлюсь, Рамштайн 3 відбувся вже не в Рамштайні, але формат вони назвали Рамштайн. Це так символічно звучить, знаєш, якщо згадати взагалі весь контекст, група, Ліндеман, його ці загравання з московітами. Любимий город може спати спокійно. Чого ти це співаєш? Чого ти лізеш взагалі? Куди ти лізеш? Але Рамштайн, тим не менше, формат він працює, і буквально сьогодні Микола Фельдман був в етері з Олексієм Бобровніковим, вони це обговорювали. Там була прекрасна прес-конференція, на якій прозвучало багато важливих речей. І я б схилявся, щоб я був реаліст, а не, скажімо, там оптиміст або песиміст. Тому що я, наприклад, не розумію, коли Арахамія говорить про там, кількість втрат, і це говорить Арахамія. Хто такий Арахамія? Це керівник парламентської фракції, так, якщо я не помиляюся. Я з ним не знайомий особисто. Я просто читаю сьогодні, там, у нас втрати до 1000 людей, це і 200-х, і 300-х. Тобто мовчали, знаєш, плили і на березі всрались. Ну, тобто я чесно такого не розумію. Дивись, я скажу тобі, що я думаю з цього приводу.
Втрати в нас дійсно величезні. Я розумію. Гинуть хлопці найкраще. Чому? Тому що от такі... Це я теж знаю, і мені це важко усвідомлювати. Машина, так, яка є, ти ж розумієш, що фактично за всіма іншими показниками Росія просто гігантська країна з гігантськими запасами всього на світі, і вони просто шмаляють без зупинки так, що там вижити неможливо. Тобто, яким чином збалансувати це все, поки відповіді немає, бо, на мою думку, вся допомога, яка по ленд-лізу, вона почне ефективно працювати. Ну, от я зараз скажу, щоб в мене тапками не кидали, не раніше жовтня. Для цього є пояснення. Так, щоб, це просто мало хто в Україні знає, що фінансовий рік в Америці починається з жовтня. Тобто, бачиш, я от не хочу деталізувати, просто щоб не сильно. Не раніше жовтня. До жовтня місяця ці покидьки мають можливість накидувати нам стільки, співвідношення просто жахливе. Тобто ми будемо змушені якісь території втрачати, які потім буде дуже важко повертати. Дуже важко повертати. І точно знаю, що нам треба робити, нам треба готувати людей до затяжної війни. Ті хлопці, яким сьогодні 16-17 років, вони ще застануть її. Нам треба працювати, вже починати з підлітками і знайти місце для літніх людей в цій системі. Нам треба використовувати всіх, бо нам завезуть і гармат рано чи пізно, і РЗСО, і все в нас буде. У нас з людьми буде проблема, у нас обмежений потенціал. У них бурятів 140 мільйонів, умовно. А у нас... не бурятів, у них 140 мільйонів. Це населення всієї країни, воно... Я думаю, що Георгій имеете в виду, що вони всі буряти. Це всі воювати там далеко не можуть, там взагалі бажаючих воювати не так багато. Я скажу тобі так, що ти не знаєш, на що люди здатні за $300. Послухай, вони за $300 підуть. Вони підуть, бурятами всі стануть і поїдуть сюди. Я не хочу ображати бурятів, за винятком тих бурятів, які тут вже відпочивають десь в землі. Я просто до чого кажу, що на нас очікують складні часи, тому що мене бісить в цій ситуації, оцей цинізм, з яким міліцейські очільники вішають нам локшину на вуха і намагають нам розповісти, що оце казав, зараз ми її не тягнемо на глобус, а цей глобус називається глобус України, і ви маєте в це повірити, що ви тут ніхто, і звати вас ніяк, а ще потім хтось видасть інформацію, що, як виявляється, от таких, як ви, там, до 1200 на день, і взагалі в голові з'являється якийсь хаос, починаєш погано розуміти, хто тобі що чеше взагалі. Це ж просто неможливо витримати. Реально. І потім вони будуть на голубому глазу це все розповідати. Тому я думаю, що народ має сам про себе подбати. Український народ демонструє дива горизонтальних якихось зв'язків, самоорганізації. Тому я закликаю всіх: купуйте, друзі, зброю. Вона вам точно буде в нагоді. Купуйте зброю. Купуйте. І не віддавайте. Спочатку віддавайте кулі, якщо дійде до цього. Якщо ви вважаєте, що це безпідставно, я вважаю, що... Ні, ти все правильно говориш, просто у тебе є і там з гумором це говориш. Спочатку віддавайте кулі. Ти у нас там був зазначений до 16:40, там у нас лихові вже, і я не знаю, з чим це пов'язано, тому що я довіряю нашому процесу. Виганяйте мене. Ми не будемо виганяти, я просто нагадаю, що держава має монополію на насилля. Кому належить цитата? Наді мною ніхто не має монополії. Кому належить? Хто це сказав? Не знаю, якийсь недоумок. Арсен Аваков. Чому це? О Боже. О, Господи, святі угодники. Святі угодники. І хотів би нагадати, що з ковідом все починалося чомусь із застосування Національної гвардії бронетранспортера у селищі Нові Санжари на Полтавщині. Коли намагали, тобто це взагалі зараз виглядає як дикунство страшне. А з ковідом все, ми розібралися? Ніхто у нас не хворіє? Все вилікувалось миттєво, так? Так. Його нема. Він зник, тобто війна, вона знищила ковід. За це ми можемо точно подякувати. І всі ці розмови на рівні ковіду, те ж саме вони про зброю чешуть. Те ж саме. З ковідом десь, тут не буду я ковід-дисидентом, все ж таки, якщо у вас є можливість, ви не щеплені досі, я важко собі це уявлю, бо я 3 щеплений, тобто перша, друга доза, бустерна.
По мені і видно, Дім, ти давай цей КВН тут закінчуємо зараз. Ми про серйозні речі говоримо. Тому що є різна інформація, що ті, хто не щеплений, вони зараз якраз масово хворіють на ковід. Але це я не буду поширювати. Я знову таки не працюю в Міністерстві охорони здоров'я. Але не щепитися це дурня. І бути ковід-дисидентом і говорити, що це все фігня собача, теж так не слід робити. Воно нічого не вартує, Але просто зробити зверни- щеплення одне, друге, третє і ходити спокійнішим. Зверни увагу, навіть щеплення не завадило тобі стати, врешті-решт, власником зброї. Ні, мало того, я перехворів ще на ковід після щеплення, якби це дивно не звучало. Ну, в легкой Хіба форме. хіба що з мінімальними, тобто я просто втратив смак, і нюх. І все. Це там тривало пару днів, а далі довелося сидіти на карантині. Тобто це 2 тижні. 2 тижні бездіяльності. Знаєш, ці часи тепер згадуєш як ману небесну. Та можна я повторю. Тому що зараз зовсім все по-іншому. Таке. Все. Тоді тобі що, подякую за компанію. Не востаннє і Будемо вперше. сподіватися. Так. І що робити з цими чуваками, я чесно не знаю. Копати їх, копати, Як смикати. копати? Ми Мовчки. смикаємо і копаємо. Мало копаєте. Нічого важливіше за це зараз в країні нема. От просто почуйте мене. Дивись, заборонені демонстрації і акції протесту. Це через за умовами зрозуміло. воєнного стану. Журналістська діяльність не заборонена. Не заборонено. Пишіть запити від себе. Питайте, яким чином за дорученням президента виявилося, що це було якесь невідоме опитування, і вони там, як на кошечках, знаєш, тренувалися. Потренувався на котиках. Отак потренувалися. Дія ж не для цього створена. Розумієш? Тобто дія ж вони позиціонуються як серйозний інструмент. Вони ситуацію з петиціями поховали, пригадуєш, да? Як перша петиція, яка була наша. Вони не означені. Законом петиції не означені. Це ні про що історія. І дії одні зараз точно так же на цирк перетворять. От згадаєш, Дивись, 59% ще раз. цього не забудуть. Ще раз. Ми отримали, я повторюю, цитата пряма Федорова. Тут на Федорова треба виходити і на нього якось впливати, щоб він далі впливав на уряд, бо він же член уряду. І, власне, на прем'єр-міністра. Ми отримали запит від міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського і провели опитування. Як він буде використовувати результати опитування, залежить від нього. Тобто Федоров взяв, переклав всю відповідальність на Монастирського. Тому треба впливати на Шмигаля, на Федорова. Фінальну фразу скажу, знаєш, коли там кажуть, а ти не можеш поговорити з кимось з народних депутатів чи там з міністрів. Я кажу, я кожного ранку прокидаюся і перечитую книжку, яка називається «Як керувати народними депутатами, не привертаючи уваги санітарів». От те ж саме можу сказати про міністрів, про кого завгодно. Тобто це артель напрасний труд. Тобто, з нашого боку, ми робимо все залежне. Давайте ви їх посмикайте трошки, тому що це вже просто на голову не налазить. Всі гуртом, тому що і може писати запит, між іншим, на міністерство будь-яка фізична особа, якщо вона є громадянин України. Дякую Жорію Чайкіну, привіт Дмитро, Лиховій долучився вже. Фух, Радий радий бачити. Я просто тягну це все. Дмитро, привіт. Ты же понимаешь, я ж не могу влазить сюда. Вот я и думаю, я сижу тут и... Чому? В тебе є посвідчення біженця. В тебе є потім право на отримання громадянства, ти ж не Так, мізор. я резидент. Так чого Уже ти не Украины. можеш влазити? Знаешь, некоторые моменты, которые для меня еще, я боюсь быть некомпетентной. Я согласна с вами, я слушала с раскрытым ртом. Но только что я могла это за кадром делать. Пардон, я потом еще вступлю. У нас еще новости. Долучайся, у нас і всякие новини, і Дмитро Так. Лиховій, який може там прояснити. впереди. Все, дякуємо Георгію Чайкіну. дякую. Дім, виключай Жору, що ти тримаєш? З якою метою? Щоб ми на нього дивилися? Так, привіт, Дмитро. Добрий день. Не чую я. Скажи щось. Нема звуку від Дмитра. Вже є, так. Щось у нас сьогодні звукові проблеми. Від Жори спочатку було, тепер від тебе. А ти у нас на визначений, дивлюсь просто по часу, наскільки.
Тебе зорієнтували з 16:45 по 17:30. Ага, тобто у нас часу не так і багато насправді. Дмитре, кілька питань. Арахамія сказав, що у нас такі страшні втрати на добу. Чого раптом Арахамія тепер оголошує, якщо це не оприлюднювалося вже 113 днів? Ну, Арахамія Давид, він відомий майстер ляпати інколи те, що не варто робити, або озвучувати якісь такі трохи неоднозначні відомості. Ну, скажімо так, цифру загальних втрат, статистику, скільки всього загинуло військових та й цивільних теж. З початку війни ніхто не оголошував, і Арахамія теж. Вона, очевидно, дуже суттєва, але існує консенсус загальний, що зараз її оголошувати не варто, хоча б для того, щоб не допомагати ворогу, ну і для такого морально-психологічного клімату в країні і в армії теж. Хоча в армії, в принципі, знають, скільки у них гинуть людей, скільки в підрозділах, скільки в бригадах і так далі. Президент Зеленський час від часу обережно називає таку приблизну кількість, що от на цьому етапі в нас за день гинуть приблизно 50-100 людей, ну і відповідно поранених більше. Дні бувають різні, і з того, що я чув, бувають деякі дні, коли загиблих помітно більше від 100, тому що там різні події відбуваються на фронті, різні операції, різні неприємні ситуації. Ну, можливо, це за моїм припущенням, Арахамія, так, щоб трохи вплинути на наших західних партнерів ще більше, хоча вони і так все чудово знають, він, можливо, назвав максимальні цифри, які бували в нас в окремі дні. То в нас, наскільки я знаю, в нас немає втрат кожного дня, отак, от, щоб буквально по 500 загиблих. Ну, це дуже такі суттєві цифри. Насправді статистика трохи менша, але вона все одно дуже значна і вона дуже дається в знаки. Ну і ми ж бачимо у нас в стрічках в Фейсбуці, скільки знайомих уже з нашого ближнього кола гине. І так, в романі Ратушному в мене вже 2 дні суцільна стрічка, але видно, що це навіть із тих людей, які от ми знаємо, це знайомі знайомих або якісь родичі френдів у Фейсбуці, це десятки людей. І відповідно, якщо ж брати тих людей, які нема в соцмережах, то це такі суттєві цифри. Чи мав би це говорити Арахамія? Я думаю, це було не обов'язково. У нас есть видео Романа Ратушного, мы его сейчас поставим. или 49. попозже? Ну, воно, якщо Дмитро 49. згадав, мені буде... Да. Ну, не дивись. Вот так, стоя на коленях, сегодня провожали Романа Ратушного Це в Киеве. зустрічали, тіло привезли просто в Ну, Київ. я Поховання. встречали, когда заезжала. Так. Ну так, це проводи вони... Можна я я это- принагідно скажу? Вже відомо, що прощання з Романом Ратушним відбудеться в суботу зранку на 10-ту годину в Михайлівському соборі Панахида і орієнтовно на 12-ту годину, хоча може бути трохи раніше, велике прощання на Майдані Незалежності. Ну, там очікується тисячі, очевидно, людей. Це буде, мабуть, за моїми очікуваннями, я там трохи до цього так причетний, це буде найбільш масова подія в Києві
з часу початку цієї великої війни. Так що приходьте. Так і є, куди. Ми не можемо прийти, Дмитро. Ну, я кажу тим, хто може, хто бачить. Всі, тому що хто може зрозуміло, прийти, що приходьте. Частина на сході, частина на півдні, частина на заході. От ті, хто будуть в Києві, я роблю таке оголошення. Я думаю, що це варто. Ну, у меня вопрос в продолжение Рахами, нашего улюбленного Арестовича. Подожди, я просто... Ну, говори, я да, не можу заперечувати. оно ж в продолжение. Вот я вчера, допустим, услышала, как Арестович, сидя там на российские вещает про контрнаступление, рассказывает, про то, что поскольку не поступило столько-то вооружений, мне просто реально интересно. Мы планировали контрнаступление тогда, а соответственно оно откладывается, а будет оно не сейчас, как мы планировали, а после. Насколько это относится к военной тайне и как вообще такое можно ли говорить? Или я потому что знаю, не только у меня такие вопросы. Может ли это вообще вещаться в принципе в эфир? Запросто, тому що з початком цієї ось великої війни у нас військових експертів стало, якщо не десятки тих, хто тільки є публічними, то їх же, в принципі, сотні і тисячі, там, хто раніше розбирався в політиці, в футболі, в чому там ще, зараз всі стали розбиратися в війні, і кожен може висловлювати свою думку, тому що, незважаючи навіть на воєнний стан, у нас, в принципі, існує свобода слова, і якщо не йдеться про якісь там секретні дані, які справжні, то кожен може висловлювати якісь свої припущення. В цьому питанні Арестович фактично полемізує сам з собою, тому що він, за деякої підтримки Офісу президента, він став таким публічним військовим експертом для першого етапу війни. Він кілька разів уже переносив нашу таку визначальну перемогу там, з квітня на травень, далі ще влітку. Тепер він пояснює, коли це буде пізніше, чому цього не відбулося. Але насправді, що буде далі і що треба робити, припустимо, знають в нас в командуванні. Що буде далі, цього не знає навіть Путін, не кажучи вже про Арестовича. Це просто існують припущення. Він обрав собі таку нішу і з Фейгіним збирає там мільйони переглядів кожного вечора. Йому зовсім не обов'язково надавати якогось значення, тому що Арестовичів у нас є дуже багато, і він не офіційний Арестович, це його приватні думки. Він не розкриває військових таємниць, він просто говорить про своє бачення, як воно може бути. Коли він говорить про те, що ми підемо в наступ і щось там звільнимо і щось відіб'ємо, це його така роль, як такого замполіта, психолога для всієї держави, яку він зараз собі так фактично утримує. І зараз її навіть, наскільки я дивлюся, національний телемарафон, то його прибрали з офіційних центральних каналів, він залишається тільки в Ютубі. А що дивитися, чиї приватні думки, кожен може вибирати сам. Хтось для більшого заспокоєння дивиться Арестовича, хтось дивиться інших експертів, їх у нас вже багато. Ви ж запустили свій теж YouTube канал. В нас канал, ми такий просто поки що записуємо фактично так. Тобто ми не претендуємо поки що на багато, там будемо потроху якось розкручуватися, але ми намагаємося серйозно щось робити. Ти розумієш, у нас з цим проблема величезна в країні. Там у нас як не Гордон, то Арестович. А там, де є фахова думка, це не популярне, тому що це не заспокійливе і не фантазії, знаєш, якісь все, вже шашки наголо, ми вже біжимо вперед і перемагаємо. Тут же ще в чому питання. Люди хочуть чути те, що їм хочеться чути. Є експертів дуже багато. Я, наприклад, мені подобається Микола Белісков, він з Інституту стратегічних досліджень. У нього такі серйозний аналіз, такий виважений, він не дуже оптимістичний, в принципі оптимістичний, але він базується на реаліях. Тобто він не заспокоює
без особливих підстав. Хто хоче дивитися його, дивиться його. От Тарас Чмут. В них є право на поплаву, в якій вони дуже відкрито і дуже там з багатьма інсайдами обговорюють події на фронті, там дещо розповідають детальніше, дещо не оприлюднюють, хоча й знають. При цьому там загальний настрій такий стримано песимістичний, скажімо, який відповідає поточним реаліям. Хто хоче дивитися от таке щось наближене до реальності, він його дивиться. А люди, які хочуть чути щось приємне, хочуть чути хороші новини, хочуть чути, так сказати, увіщування і такий позитивний ділей, от вони дивляться Арестовича, тому що вони звикли до нього із перших днів війни. В перші дні він справді був потрібний для того, щоб всі не здуріли, щоб люди не остаточно там з'їхав дах там в усіх, от він заспокоював. Але коли це відбувається вже на 4-му місяці, то ситуація, скажімо так, значно відмінна від тієї, що була на початку, а Арестович залишився приблизно той самий. Але є люди, які вибирають для себе Арестовича, вони погоджуються на цю риторику. І тоді не треба, власне, ображатися, що якісь його прогнози не справджуються. Дивись, я тут поставлю крапку, щоб довго це не обговорювати. Перше, я з подивом дізнався, що він мене видалив з друзів на Фейсбуці, бо з ним, тому що ми там були в друзях, я там додаю лише людей, яких я знаю. І все б нічого, я навіть людей стримував, там Нірєтін каже, що я йому там пістонів навиписував, щоб він не чіпав Арестовича. То я не пістонів навиписував, я казав, що не влаштовуйте ці срачі дешеві під час війни, вони нікому не потрібні. Можливо, в Арестовича є своя функція, там, з Фейгіним, якого я не вітаю, який, між іншим, як і Новіков, працював адвокатом на Порошенка. Чогось тільки російські адвокати могли працювати. І оце з Фейгіним, це робота на російську аудиторію. Але потім, що понеслося останнім часом, це, знаєш, така меншовартість і другорядність України, яку він видає, це вже не робота на іншу аудиторію, це називається шкідництво на Україну. Тобто, якщо в тебе якісь є комплекси, в тебе, Льоша Арестович, це твої проблеми. Не треба недооцінювати українців. Бо в нього таке позиціонування, що тут таке все хуторянське, все маленьке, а треба ж глобальне. Льош, іди нахуй. Просто із своїм глобальним. От просто. До побачення. Я більше не буду висловлюватися стосовно Арестовича, його присутності, відсутності і так далі. Це так не працює. Люся, відпочивай з Фейгіним. Я бы зачитала, по-моему, у нас еще в эфире сегодня не было, я не знаю, Леша, мне кажется, не читал, еще не выходило. Это по поводу Рамштайна, основной новости. Ну и, собственно, мне кажется, можно было бы это обсудить. Ти хочеш коментар Дмитра стосовно цього? Ні, я хотіла зачитати. А він може показати, звідки готувалося. Вот, я именно и хочу комментировать. Просто появилась информация на сайте Министерства обороны США, я просто читаю перевод. После встречи в разговоре на пресс-конференции, отвечая на вопрос журналиста, министр обороны США, не так давно, Ллойд Остин и председатель Объединенного комитета начальников штабов генерал Марк Милли после конференции. В ответ на вопрос журналистов о том, что Украина публично запросила длинный список оружия, включая 1000 гаубиц, 500 танков и 300 систем залпового огня, а США и их союзники не предоставляют такого количества оружия, генерал Милли ответил. По поводу цифр. Я не уверен, что взяты цифры, на которые вы ссылаетесь, но я говорил с генералом Залужным, и мы получаем списки. Это официальные запросы от их Министерства обороны. Мы спросили 10 батальонов артиллерии, было поставлено 12 батальонов артиллерии. Опять же, было поставлено 97 тысяч противотанковых систем. Это больше противотанковых систем, чем танков в мире. Они просили 200 танков, они получили 237 танков. Они просили 100 боевых машин пехоты, они получили более 300. Мы поставили 1600, около того систем ПВО,
Я имею в виду международное сообщество. Вы смотрите на 260 артиллерийских ствольных систем. Либо ракетная, либо ствольная артиллерия уже поставлена. В общем, в итоге, я могу продолжить весь список. В итоге, о чем просил генерал Залужный, как можно быстрее мы получаем через международное сообщество, через Соединенные Штаты, союзников и партнеров. И мы делаем это как можно быстрее. Ллойд Остин подверг сомнению замечание, что со ссылкой на замминистра обороны, что Украина получает только 10% оружия, которое просит, сказав, что только что в другой комнате разговаривал с боссом, замминистром Алексеем Резниковым, с которым поддерживает регулярный контакт. Мы уже неоднократно обсуждали, что им нужно, что актуально в этой борьбе. Поэтому мы уверены, что прилагаем все усилия, чтобы дать им то, что нужно. Извините, что долго, я просто перевод быстро. Но я бы сказала только следующее. Мы с генералом Милли участвовали во многих боях. И когда вы в бою, вы никогда не можете получить достаточно того, что хотите. Вы всегда хотите большего. Вы всегда верите, что вам нужно больше, и я это сам испытал. И поэтому я, конечно, понимаю, к чему клонят украинцы, и мы будем упорно добиваться, чтобы получить все, что им нужно. Вот это залякивание или что? Я тут бачу два моменти. Перший – це, на жаль, трохи така політична гра, якщо назвати її політичними ігрищами, тому що те, що ви процитували спочатку, йшлося про допис Подоляка в Твіттері, де він захотів 1000 артилерійських систем і так далі. Тобто, це був первинний провокаційний такий допис, який однозначно не може бути втілений, тому що в світі там загалом не набагато більше тих артилерійських систем, їх неможливо постачити. З одного боку, це могло б бути якось там давайте не 1000, давайте менше, а більше попросимо, дадуть все одно там трохи більше, ніж вони спочатку погоджувалися. Але, на жаль, воно не зовсім так працює, і мені, в принципі, навіть трохи дивно, що у нас зараз міжнародна політика базується на твітах Подоляка, як колись Трамп приніс політику цього твіт-політику міжнародну, то зараз оце у нас Подоляк вийшов на свій рівень, на такий, при тому, що він Твіттер то завів дуже недавно. Це перший момент. А другий момент, справді, от про те, що йдеться в будь-якому разі, скільки не дай, буде мало. І мені, на жаль, хотілося б так трохи, не знаю, трохи так остудити такі гарячі голови, які думають, що от якби нам дали там навіть 1000 цих гаубиць, там 155-го калібру або хаймерсів, там кілька сотень, то ми б одразу перемогли. Тут перемагає не залізо, перемагає не зброя, перемагає і не людина теж, тобто перемагає взаємодія людини зі зброєю, навчена людина має бути логістика, має бути підтримка тилу і має бути взагалі поєднання купи, це має бути комплекс різних нюансів, в яких зброя тільки один із небагатьох факторів. Тобто зброю можна профукати, м'яко кажучи, одразу отримавши її. Зброю можна, ми і втрачаємо вже багато зброї. Та зброя, яка зараз до нас доходить, вона фактично йде не на підсилення, а на заміщення. І хоча ми отримуємо дуже багато зброї, тих самих артилерійських систем у нас зараз приблизно втричі менше, ніж було до початку війни, тому що ми їх дуже багато втрачаємо, вони просто виробляють свій ресурс і або там їх розбивають там обстрілами. Це такий мені неприємний цей момент, тому що я бачу, як знову ж таки в нас часто буває, коли дві оці протиборствуючі політичні сили об'єднуються навколо цих двох наративів, так би мовити, коли одні починають гівнячити Захід, а інші починають підтримувати Захід і гівнячити тих, хто гівнячить Захід. І те неправильно і погано. Цього не варто робити.
треба справді продовжувати такий акуратний тиск на наших західних партнерів, щоб вони нам надавали зброю і далі. Але з іншого боку, треба розуміти, що вони нам не те, що нічого не винні, вони нам нічого не обіцяли. Як не обіцяли? Трошки обіцяли. Вони нам дуже багато дали. І якщо вони нам не будуть давати, скажімо так просто, якщо вони образяться, то їм то що, до Америки там ця війна ще, якщо дійде, то не скоро, там, або навіть там до Франції, а в нас вона уже. І тому цей діалог треба конструктивний. І, наприклад, Резніков і Залужний ведуть дуже конструктивний цей діалог. Резніков молодець, його там всі хвалять, він справді там робить все, і Міністерство закордонних справ робить все для надання озброєнь. Залужний на постійному зв'язку з генералом Міллі. А от коли в дію вступають політики, які влаштовують щодо цього страчі, які ще й виходять на рівень публічної політики, мені здається, що це не зовсім правильно. Я з тобою абсолютно згоден. Тут питання, я вже говорив, що якщо там хтось дивиться і може щось переказати Вові Зеленському, це такий президент України, якого обрали демократично, я за нього не голосував. Але він президент, іншого у нас зараз немає, і у нас воєнний стан. Можна подаляків, цих от Лещенків, Єрмаків, Арестовичів не випускати до мікрофона взагалі. У вас є речник офіційний. От нехай речник озвучує позицію, або ви самі. А до речі, пригадай, що в нас навіть на рівні цього указу чи чого там було офіційно прийнято, що представляти позицію України можуть тільки президент, прем'єр-міністр і там хто там. Міністр закордонних справ. Несподівано в умовах війни у нас визначають ці всі тьорки, визначаються вітами Подоляка, і це обговорюється на повному серйозі. Так робити не можна. Має бути один вербальний отвір, який озвучує офіційну позицію, яка має бути вивірена і зважена. Абсолютно. І це мене просто починає вже доводити до, не знаю, типа, хто ви? Ви радник кого? От ми там говорили про цього на А прізвище, Арестович, здається, вже починаю забувати. То Сергій Неретін сказав, що він зробив запит офіційний, і він навіть може не мати статусу ніякого. Надсилав мені документи. Це для розуміння. Тобто давайте я буду виходити до мікрофона і виконувати якесь оце от караоке незрозумілості. Тому що купа питань є. Там ленд-ліз, що вони не обіцяли? Вони Будапештським меморандумом обіцяли багато. Але це меморандум, це як стікер на холодильник, не забудь купити ковбасу, і не більше. А ленд-ліз, він ніби підписаний, і зараз всі, та поки він почне працювати, та от все. Зрадофілія триває, тому що на острові Зміїний, вони окопуються, ставлять якісь озброєння. А де наші байрактари? І так далі, і тому подібне. І от цієї інформації, такої кваліфіковано виваженої, її реально бракує. Тобто, Зрадонька розганяється всякими, от як ти згадав, військовими експертами, які далекі взагалі від фронту, з якихось загальних джерел, щось плетуть. А дивлюсь, що це хайп такий досить серйозний, його треба зупиняти, тому що це воєнний стан. У людей у багатьох, які збирають там волонтерам з останніх зусиль, просто пускаються руки. Те, що мені пишуть там з фронту різні люди, вони ж всі в різних психоемоційних станах і вони всі в різних місцях. Та у нас тут все пизда. Один пише, кажу, ти точно впевнений от зараз? Ні, кажу, так давай ти починай з того, що ти це не пишеш. Тобто, має бути аналітика, правильно ж? Яка має бути притаманна кому? Генеральному штабу. Я так розумію. Нас цього трохи не вистачає, тому що у нас не вистачає такої от ширшої аналітики, яка б виходила за рамки цих от зведень ранкових і вечірніх. Це жах. Це взагалі жах, що тараторка ця, вона була і вона знову відновилася. І там люди не розуміють нічого. Їм треба показувати на карті, по-перше. Насправді оці слова, вони нічого не важать без поєднання з картою. Тому що
там навіть якщо взяти, от є в одному районі може бути два села з однаковою назвою, і від того, якщо помилково вказати на інше село, від цього можуть там взагалі без перебільшення долі людей залежати, тому що чи воно вже взяте, чи не взяте, чи воно втрачене, чи не втрачене, а хтось намалює червону пляму на цьому селі, хтось через це село поїде, а виявиться, що там уже стоять орки і буде засідка, буде полон, буде як от там двоє американців на Харківщині потрапило. Тобто це дуже серйозні речі. От. Але якщо ти говориш про радників і експертів, то, до речі, от в мене давно була така думка, я то національний марафон дивлюся постійно, там в силу своїх обов'язків. Зараз у нас якась така фігня відбувається, що речниками стали радники. Ось. І радник – це насправді хто? Це, припустимо, от він радить міністрові або іншій посадовій особі свою точку зору для прийняття рішень. Але радників є десятки. Ці радники можуть мати полярні взагалі точки зору, і в них може бути абсолютно протилежне бачення. Але коли радник виходить в ефір і він легітимізується як представник такого-то відомства, люди його починають сприймати як носія якоїсь офіційної такої перевіреної інформації, то це вже виходить, що людина абсолютно суб'єктивною точкою зору стає представником офіційного органу влади. Ну і дуже останнім часом цим грішить Міністерство внутрішніх справ, яке в умовах, коли Міністерство оборони і Генштаб досить закриті для висловлення своєї думки, крім того, що вони говорять в цих зведеннях і на прес-конференціях Мотузяника, то представники радники Міністерства внутрішніх справ, вони розказують дуже суб'єктивні речі, а люди їх сприймають як за чисту монету. І, на жаль, от якраз оце таке викривлене сприйняття певною мірою і за рахунок цього з'являється. Ну і ще я хотів додати, ми вже ж заговорили за Рамштайн 3, то щоб бути справедливим, то підсумки його все ж таки досить песимістичні, тому що те, що за підсумками цієї зустрічі Україні оголосили про виділення зброї, це мало, скажімо так, це відверто мало, і ми сподівалися на більше, тому що там 2 гарпуна і 18 гаубиць і там снарядів трохи і ще щось, це звичайно не те, що сприятиме корінному перелому в нинішній ситуації, але це значить, що треба далі працювати, покладатися і на себе, і покладатися на наступну дипломатичну активність. Треба включати механізми ленд-лізу, тому що насправді ленд-ліз ще не почався, зараз це працюють інші механізми працюють. Потім ті самі хаймерси, закінчується навчання для цих менше десятка в сумі разом із цими британськими реактивних систем залпового вогню, вони десь мають приїхати тільки в червні. Тобто все це розтягнуто в часі, все це воно відкладене, воно ще не почало насправді діяти, хоча люди сприймають так, що воно вже давно десь там має працювати. Німеччина обіцяє, але я чекаю цього історичного дня, коли нарешті щось від Німеччини із важкого озброєння ми отримаємо, і коли воно почне працювати. Цей день насправді наближається, але він ще не настав. Дивись, там у нас поки що з важкого озброєння з Німеччини приїхав Шольц. Так. І якщо говорити серйозно, ця четвірка, і тут твій коментар був би доречний, Шольц, Макрон, Драгі і Йоганніс. Раптом долучився президент Румунії. Я розумію, що він долучається, тому що у них же ж головне питання, як зерно транспортувати. А Румунія якраз, це не треба там ходити до Ворожки, Констанца, Великий порт і так далі. Але вони приїхали, Шольц, Макрон і Драгі. І тут і Йоганніс такий з Румунії підскочив. Це цікаво з одного боку. В Москві трошки запалав пердак Медведєва. І тут я буду зараз його цитувати. Якщо вже про Твіттер,
Вот любят европейские ценители лягушек, ливера и макарон посещать Киев. Пользы – ноль. Опять пообещали вступление в ЕС. Гаубицы старые, хлопнули горилки. И поездом, как 100 лет назад, домой. И все хорошо. Только вот к миру это Украину никак не приближает. А часики тикають. Те, що у цього курдупля, поплічника, військового злочинця Путіна, хоча це теж військовий злочинець, якщо брати до уваги ситуацію з Грузією в 2008-му, не все гаразд з головою, це воно якось очевидно. Ну, У него же алкогольный психоз еще. Он же я не знаю, я не лікар. Я дивлюся на твіт, який собі чиновник такого рангу, він же не Трамп, зрештою, та? Це Трамп там щось взагалі психував в Твіттері і писав якісь такі дивні пости. А це Медведєв, він же ж должностное лицо написано, вон, Росія, должностное лицо. Він же голова Ради безпеки. Слушай, сегодня некоторые его замы там писали, что он будущий президент будущей Украины. Поэтому там такая параллельная реальность. Та, блядь, чекаємо сидимо. Просто вже всі, знаєш, всі вбралися вишиванки і чекають. Рогозін там сьогодні теж нагородив. Та? Ну, тобто треба про Рогозіна розказувати. Вот. Його твіттер просто заблокували. Просто. Тому що він розпалює, сказав, що Україну треба знищити раз і назавжди. Це, в принципі, на umn.ua це було сьогодні. І, тобто, все зрозуміло, з психоемоційними станами. Вони не настільки стабільні, як в Тараса Білки, якого ми покажемо, ясна річ. Але ось ця вся четвірка, яка приїхала, і там видно, що їм це не подобається. Вони тільки показують свій сармат. Як маніяк, який, знаєш, так розкриває плащ і каже, гляньте, що в мене є. От. Що це все для України, з твоєї точки зору, значить? Тому що там були чутки, що не приїде Макрон, вони там по окремості прийдуть. А тут всі четверо роблять якісь такі рішучі заяви, що я не знаю, що їм підсипали там в Києві. Про москалів 5 копійок вставлю, я вже давно не реагую на їхні всі ці висери, вони просто йобнуті, і це вже давно було ясно, що із заяв офіційних Марії Захарової, яка перетворила офіційну дипломатію на ще гірше, ніж це ти зараз процитував Медведєва, москалів виправить тільки наша зброя, і я сподіваюся, що це буде якомога швидше. Тут якраз можна цитувати тільки Рому Ратушного. Так, про інших аргументів у нас проти них не залишилося, а це основний найдієвіший аргумент. Чим більше ми матимемо перевагу в війні, тим менше вони будуть собі дозволяти ось такими твітами, іншими заявами. Щодо візиту цих 4 політиків, тут ще треба враховувати, що це ми їх сприймаємо як чинники міжнародної політики, а для кожного з них це ще й чинник власної внутрішньої політики. Там для когось ближче до виборів, для когось після виборів. Там Макрона вже вибори відбулися, хоча чекав його візиту до другого туру виборів, але він вже приїхав після. Це перше. Друге, я тут бачу 2, так би мовити, треки. Один, і в даному випадку він, як на мене, головний. Це все ж таки стосується не воєнної ситуації, а дипломатичної, політичної ситуації в напрямку ЄС. Це все передує рішенню Єврокомісії з рекомендаціями щодо надання Україні статусу кандидата в члени Євросоюзу. От це залишається 1 день до висновку Єврокомісії і відповідно там 10 днів чи 7 днів до голосування Європейської Ради. Вони таким чином демонструють підтримку України на цьому напрямку. Яке буде рішення щодо рекомендацій Європейської комісії, ми не знаємо. Там єдине, що це буде або так, або ні, або так, але із зауваженнями. Зрозуміло вже, що це буде швидше так, або з зауваженнями, але наскільки ці зауваження будуть визначальними для надання, власне, остаточного статусу, це ще треба, власне, якось дотиснути. В цьому сенсі в мене більше оптимізму, хоча певні перестороги щодо цього є.
Звичайно, для нас не менш важливий, насправді навіть більш важливий безпековий чинник, тому що це великі європейські країни, ну це 3 найбільші європейські країни ЄС. Вони від їхньої позиції залежить і постачання зброї, в тому числі, і економічний важіль впливу на Росію, якого досі немає. Ну, в цьому напрямку я песиміст, я вважаю, що їхній візит і вплив, от вони побачили сьогодні Ірпінь. Всі постять мемчики, як виглядав фейс Макрона в Ірпені. Ну, а що він там хотів побачити? Він там, що, до речі, трупів не бачив, якби їх ще тоді, коли хтось приїжджав, ще коли там були залишки спаленої техніки, ще там розкопували братські могили, тоді це мало сильний вплив. Ну, зараз, якщо поїхати в Бучу і в Ірпінь, там вже все прибрано, тільки дірки в парканах залишилися і розвалені будинки. Там вже розбитої техніки немає, ну, в Ірпені її теж немає. Але на них Ірпінь справив сильне враження навіть в тому вигляді, який вже через 2,5 місяці після втечі росіян. При цьому я не думаю, що кардинально зміниться їхня політика там в обмеженнях споживання російського газу, в обмеженнях закупівель в Росії, там в енергоресурсів. От Франція як закуповувала, в неї тільки зросли постачання фінансів в Росію і так далі. Ну, можливо, ми тут уже Шольца настільки запресували оцими вимогами надати зброю, зокрема руками посла Мельника. Можливо, це дасться в знаки до трохи швидшого рішення Берліна щодо нам цього нарешті надання перших зразків важких озброєнь, які будуть все ж таки більше таким психологічним кроком, ніж таким кроком, який матиме суттєву вагу на театрі воєнних дій. Але, я кажу, тут я, в принципі, в цьому плані більше песиміст, і для них це такий показовий крок дипломатичний, а не той, що матиме якесь значення для перелому безпекової ситуації. Я тут не можу не погодитися трошки з одного боку, тому що показовий, але це ж головні наші, так би мовити, скептики щодо України, тобто хто у нас виступав проти членства України в НАТО у 2008 році, тобто на дня плану здобуття членства Зеленський ще й погодився поїхати на Мадридський саміт. Так що я не знаю, про що вони говорили, ясна річ, що я не записував, я не стенографіст, але приїзд Шольца, Макрона, Драгі, тобто це головні такі для нас. Ще угорського прем'єра не вистачає, розумієш? Але дивися, вони ж всі голосують, вони всі проголосують за кандидатство України в ЄС. Навіть Угорщина голосує за кандидатство України в ЄС. Там проти або не визначені хто там, Нідерланди, Нідерланди, хіба що, але вони теж, Данія, там менше питань до Данії, там до Нідерландів більше, але тут же історія в тому, що якщо це підготувало Міністерство закордонних справ України, це дуже добра робота. Це треба визнати у Кулеби, якщо прямо до Києва поїздом, фотографії, все постять, як вони їдуть в поїзді, Медведєва перегорає. Вони ще не поїхали, вони в нього вже поїхали, Медведєва, так? Вони тільки приїхали, а вони вже випили горілки і поїхали. То тут же питання, що якщо буде сказано так, це дуже важливий крок, насправді. І, слухайте, це не така прямо випадковість. Це ж треба сісти в потяг, це ж не літаком прилетіти. І раніше ці візити готувалися дуже довго, дуже сильно прораховувалися, приїде, не приїде. Але тут, бачиш, взяли і вони приїхали. Окей. І я тут можу підтримати лише, якщо буде якась умова, я можу лише підтримати Європейський Союз, тому що ця умова називається верховенство права і судова реформа. Тому що без неї Україна не відбудеться остаточно як європейська країна. А оце затягувати, це, як ми говорили з Жорою Чайкіним, те саме, що водити за носа стосовно права на самозахист і права на володіння зброєю. Це так не працює. І просто не буде пробачення, якщо
чинна влада, якої іншої у нас немає, вона не зробить крок до верховенства права і до судової реформи. Ну, це одне й те саме. Тобто це подолання корупції, де-факто. Я згодна. Всё, бачу, Алена, мы на- я згоден, Я на всё. самом деле здесь пессимистка такая же. Я вообще считаю, наш с тобой друг Айдер Муждабаев назвал их 3 поросенка вчера. Меня очень насмешило це это право выражение. Айдера. Не, ну подожди. Я на самом деле считаю, что все-таки вот эти все эмоциональные вещи мы там в Ирпене заплакали и так далее. Не надо быть в Ирпене для того, чтобы знать, что такое Ирпень. Да, но мы видим вчерашнее высказывание, вчерашние какие-то решения бесконечное Макрона, который уже 100 часов разговаривал с Путиным, это 10 дней подряд, и уже там заразился от него. Я про то, что я скорее согласна, что это для внутреннего потребителя, есть все-таки внутренняя политика, и сегодня не выражать солидарность с Украиной это не камильфо. Ну и согласна с тобой, что для украинской политики это безусловно. Ну, для Кулеби це як міністра закордонних справ. Розумієш, справа в тому, що Шольц за що сказав? Я приїду разом з Штайнмаєром, так, коли Штайнмаєра в Києві не прийняли. В результаті він приїжджає без Штайнмаєра. Ну, все, ну, попустився пацан. Як сказати по-іншому? Дай Бог. Дмитра ми мали тримати до 17:30 на зв'язку, вже 17:34, тому я хочу йому подякувати за зважену оцінку і оціну як журналіста з аналітичним мисленням. Вітаю ваш YouTube канал, підписатися туди теж треба і важливо, новинарня теж підтримати. Я всіх закликаю підтримувати. Можна я ще оголошення зроблю? Дякую, що закликаєш підтримати новинарню. Я просто хочу нагадати, що унікальний хлопець Роман Ратушний, завдяки він продовжує робити хороші справи навіть після своєї загибелі, і його родина переказала на новинарню 100 тисяч гривень. У них такі транші переказані вже, я бачу, і на історичну правду, і на батальйон госпітальєри, і на інші проекти. Так от, із тих грошей, які на нас переказані, я оголосив таку преміальний фонд для написання матеріалів про військових, які захищають Україну на фронті, про нових героїв. І зараз трохи в журналістиці така непроста ситуація, тому що так трохи всі десь трохи розбіглися або не зібралися. То я хочу зробити оголошення, що в нас з'явилися гідні гонорари, можливість гідних гонорарів для матеріалів про гідних людей. І звертайтеся в новинарню, це до журналістів стосується. Пишіть хороші матеріали, ми їх будемо публікувати. Ну, а ми будемо на них посилатися, теж використовувати в своїй роботі, так само, як і роботу інших наших колег, тому що я це називаю певний конгломерат, так, коли ми можемо беззаперечно, довіряючи один одному, працювати і виконувати свою діяльність. Про Рому Ратушну мені взагалі краще не говорити, бо я досі докупи зібратися фактично не можу. Але те, що зробили родина, ну, тобто Світлана Поваляєва і Тарас Ратушний, те, що ти розказав, респект, більше нічого. І ти говорив, що в суботу буде поховання, та о котрій годині йти в Михайлівський собор. І на 10 Михайлівський, близько 12-ї на Майдані. Так що слава героям, і слава Збройним силам України і слава просто Україні. Дякую тобі, Дмитро, що ти долучився. Героям слава, до зв'язку. Дякую. От, ну, зараз у нас запускаємо Назара Задарія, а потім ми з тобою вже будемо підбивати підсумки. Хоч ти сидиш, мене тут всю дорогу мовчиш. Ні. Назара не бачу. Назара немає? Оце Назар, оце Назар, оце так Задарій. Ну добре, буде, тоді будемо підбивати підсумки. Може наприкінці. Це не страшно, у нас плаваючий графік там виходу новин, тому що залежить від того, хто включається, чи хочеться перебивати цю розмову новинами, які в принципі досяжні на телеграм-каналі umen.ua. Я не успела задать на самом деле все вопросы, которые хотела. Так мені постав питання. Ну вот, ты ж подчеркиваешь, что ты не военный корреспондент. Так, а Дмитро теж не військовий кореспондент. Ну, хорошо. Вот несмотря на небольшое, да, я тебя перебила.
Ні, він не на фронті просто, Дмитро. Зрозуміло. Так. Сегодня министр обороны Алексей Резников, несмотря на то, что вот сейчас мы говорили о том, что недостаточно оружия, однако заявил, что новое оружие позволит Украине вернуть Крым. Мгм. Сегодня уже была эта новость. Мгм. И сегодня я про не такую пессимистичность. Сегодня Александр Чиш об этом говорил, и я уже не раз читаю, просматриваю, как процессы происходят. Саша говорил о том, какая сложная логистика для того, чтобы собрать это оружие, в том числе поставить. Для цього не треба бути військовим експертом, для того, щоб Вот, зрозуміти, вот. що у нас Я складна к логістика, тому, тому що, що у да. нас зруйнована інфраструктура в країні обстрілами. Так не только тут, еще логистика там, когда оно собирается там с Абсолютно Азии точно. оттуда по океану доставляется. Я читала польского эксперта, который писал, как этот процесс происходит, насколько это долго, и знаю, как сейчас происходит, ну, не знаю, могу это сказать или нет, но, по крайней мере, знаю, как сложно собирается и как быстро собирается техника в том же Гданьске, и заполняются хабы, и быстренько ставится прапор Украины на эту технику. Я к тому, что не все так пессимистично, как часто кажется. Людям кажется, понимаешь, раз, и оно прилетело. Раз, і оно тут. Ну, це, я ж кажу, це оманливе. Тут не треба бути військовим експертом насправді. І треба розуміти, що техніка, вона виробляється. Тобто є виробництво, є певні її запаси. Якби я знав, скільки цієї техніки в кого на руках, я цього не знаю. І тобі жоден військовий експерт, який там вмикається про національний телемарафон, про який згадував Дмитро, або який з'являється на Ютубі, якийсь, вибачте, шмаркля, там, не знаю, 25-річна. Я причому не ейджист, але ти взагалі не знаєш, ти що, працюєш в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони? Ні. Ну звідки в тебе якісь припущення роблять люди і так далі? Чи складно? Складно. Чи Резніков говорить, що як тільки буде певна кількість озброєння, Резніков, це треба знати людину, що він просто так нічого не говорить. Во. Я ж про І то. це міністр оборони, який, я знову ставлюся до нього, у нас не так багато адекватних людей, за винятком тих, про кого ми говорили сьогодні. Міністр оборони Резніков. Резніков юрист. В нього є заступниця юристка Ганна Маляр. Це люди, які роблять виважені заяви, вони не роблять пустопорожні заяви. Так само, як я там абсолютно позитивно ставлюся до діяльності Мінцифри. З дією, яка допомагає зараз людям, просто які втратили все, без документів, пересуватися Україною. І не тільки Україною. Так я же все разумею, поэтому мне и кажется, что заявление вот это по поводу нового оружия и Крыма, ну, человек понимает, о чем он говорит. И- Правильно, але він же ж не каже, Так. що ми завтра звільнимо Так. Крим. Він каже, що якщо в нас буде зброя, і там в Москві знову сьогодні підгоріло, тому що головна мета було оголошено, що як тільки ми дістанемо, і це вже говорять військові, Марченко, зокрема, генерал Марченко. Каже, у нас мета – це Кримський міст, нам треба цю кишку перебити. І все. Він таку заяву робить. На що Пісков каже, а у нас вже застосовані превентивні міри. Які? Ви туди Путіна запустите чи що? Які превентивні міри? Смешно. Ну, з одного Мгм. боку, слухай, це я не військовий експерт, але зараз в мене питання зміїне, що там вони закріплюються, і чи наші просто вичікують, щоб довбануть уже і все там зруйнувати. Ну, типу, гуртуйтеся, кучкуйтеся, знаєш, щоб один раз, щоб два рази не вставати. Або у нас просто бракує озброєння. Я відповіді не знаю. І оце от панікерство, типу, ось все пропало, я не можу собі дозволити припускати і давати якісь оцінки, аналітику. Для цього потрібні серйозні джерела, яких я не маю. Я лише постійно спілкуюся з пацанами, які на фронті, які захищають і там по крихтах інформацію, яку я не оголошую, тому що Ну, не я маю на теж це це знаю. права. Мгм. І вони знають, що не мають права оголошувати, і це правильно. І тому Арахамія сьогодні виглядає повним дебілом, який говорить про 1000 загиблих щодня. Це у нас виходить, що все вже, все Мгм. скінчилося. Ну, не 1000 загиблих, там це і 200, і 300. Хто уповноважив тебе робити таку заяву? Ти що, працюєш в Генштабі? Арахамія гіпотетично так. може мати там доступ до державної таємниці. Гіпотетично. Але
цілу картину мають в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони і в президента вона на столі. Оце я точно знаю, розумію, і лише так я можу довіряти тій інформації. Все решта це є пляски з бубнами, ніби у нас Шустер повернувся і включили якийсь знову ток-шоу. Ну куди? У нас війна чи, типа, айна не? Не это. Не Не надо. айна не, правильно? Не надо. Так, ми знаємо, що люди гинуть. Рома Ратушний загинув, дуже важко. Тисячі людей. Так, я не очікував, що стільки людей знали, хто він, що він. Ну, він у нас був, прийшов. Ну, 24 роки було. От загинув він 24 роки. І багато там різних речей просто з'ясовується. І він такий нормальний партизан був. Я маю на читала увазі. много о нем. Ну, я маю на увазі, що я навіть не знав багатьох речей, тому комунікація у нас була постійна. Назар, Чи- забери, готовы. Чи легко це переживати? Зовсім не легко. Або тут, де ми з тобою, там діти бігають щось поміж собою, ну, просто бігають. А ви звідки? Ми з Лисичанська. І ти такий, тебе просто так от рубить. Давай, Назар. Мы знаем, что 24 февраля на территории Украины проводится специальная военная операция по денацификации и демилитаризации Украины. Да, демілітаризації Росії, правильно було сказати, мабуть, він так і хотів сказати, і денацифікація, курва ти гамно нещасне, не може вимовити слова. Просто ублюдки, не знаю ще які слова до вас підібрати. От просто реально в мене вже ненависть до вас, чмоні московицькі, просто закінчилась. Далі. Суд заборонив партію Шарія. До речі, Шаріка майно поліцили мають передати в державну власність. Втім, представники Толіка Шарія ще можуть подати там апеляцію чи що там. Коротше, рішення можна оскаржити в Верховному суді. Тим часом Німеччина, Франція, Італія та Румунія підтримують надання Україні статусу кандидата у члени Євросоюзу. Це повідомляли ЗМІ з посиланням на заяву Макрона. І також, за словами Макрона, Франція поставить Україні 6 додаткових артилерійських установок «Сізар» калібру 155 мм. Дякуємо, дуже дякуємо. Вночі російські окупанти знову обстріляли касетними снарядами житловий квартал Миколаєва. Пошкоджено 5 приватних будинків та 1 триповерховий житловий будинок, в основному вікна, дах і перекриття. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. Був також авіаудар по Лисичанську, влучили в одну з будівель, де переховувалися люди. Щонайменше 3 загиблих та 7 поранених. Розбираємо завали, написав у телеграмі Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Мелітопольські фермери дали окупантам отруєну черешню, про це повідомив мер міста. Сподіваюсь, всі, хто з'їв цієї української черешні отруйної, здохли. Про безпекову ситуацію на Луганщині. Протягом майже 4 місяців росіян немає значних перемог, тому вони і кидають всі резерви на захоплення Сєвєродонецька. Жорстокі бої точаться за кожен дім в місті. Українським військовим необхідна далекобійна артилерія, аби відтіснити росіян на безпечну відстань. Під час вуличних зіткнень в Сєвєродонецьку щодня гинуть десятки окупантів. Це була інформація обласної військової адміністрації Луганщини. А тепер британська розвідка повідомляє, що під час боїв у Сєвєродонецькому Московії не допомагає її перевага у кількості танків. До речі, за даними Генштабу, то московити кинули на нас силу в 330 тисяч осіб. Більше інформації в телеграм-каналі umn.ua. Так от, щодо британської розвідки по Сєвєродонецьку. Причиною цьому те, що Московія не допомагає перевага в танках.
Під час вуличних боїв у місті українські військові та росіяни діють невеликими пішими групами, і просування окупантів значно уповільнюється. Вони, британська розвідка точніше, додали, що окупанти на Донбасі діють у вкрай недостатньо укомплектованих угрупуваннях, коли в них раніше було в одній батальйонно-тактичній групі від 600 до 800 чмонь, то тепер там лише по 30. У Маріуполі керівництво шкіл забороняє учням використовувати українську мову навіть на перервах. Зверніть увагу, коли вони заходять, окупанти, в наші українські місця, перше, що вони роблять, це встановлюють свої якісь їбануті символи, нікому не зрозумілі, на яких ми позбуваємося, такі як пам'ятники Леніну. Потім окупанти рашистські знищують українську символіку, і також вони викорінюють в людях українську мову шляхом от таких заборон. Литовська антидронова рушниця. Розказують, як вона працює проти московицьких окупантів. Дивимось короткий ролик. В росіян все більше з'являється на фронті дронів, навіть дронів, які скидають боєприпаси наших захисників. Але у нас з'являється все більше антидронових рушниць. Наприклад, як ця литовська EDM-4S. Для неї всього лиш потрібно зарядити батарею, візуально навестися на дрона і спустити спусковий гачок. Все, дрон втрачає сигнали керування, записи відео, GPS-навігації і або падає, або повертається туди, звідки він був здійснений для запуску. Тому ця рушниця спасає життя наших захисників. Слава Україні! Героям слава! Глава МЗС Британії виступила за залучення країн Балтії та Польщі до переговорів України та Московії. Ми не можемо дозволити, щоб Україну примусили віддати територію у спосіб, у який ми самі б цього не допустили. Через Велику Сімку і НАТО робимо все, щоб посилити переговорну позицію України. Ми також повинні забезпечити залученість наших друзів з Балтії та Польщі. Ми ніколи не відступимо від своїх зобов'язань, скільки б не тривав конфлікт. Наша рішучість захистити свої принципи переважить таку ж рішучість агресора. На сьогодні путінська агресія досягала лише об'єднання вільного світу, заявила міністерка закордонних справ Великобританії Ліз Трас. І ще Британія наклала санкції на главу Московицької православної церкви, на цього папа ФСБшника в рясі, і до санкційного списку потрапили інші московити. Які саме санкції стосуються, ну це заборона в'їзду, і компаніям іншим там британським не можна обслуговувати всіх причетних, хто із санкційного списку. Зеленський зустрівся в Києві з президентом Франції, федеральним канцлером Німеччини, прем'єром Італії та президентом Румунії. Президент Франції Еммануель Макрон, також ця вся четвірка побувала в Ірпені, і після цього Макрон заявив, що, на жаль, у Бучі та інших містах було скоєно масові вбивства, це воєнні злочини. Олаф Шольц, німецький канцлер, сказав наступне: як і Буча, Ірпінь давно вже став символом неймовірної жорстокості російської війни, безглуздого насильства. Жорстокі руйнування у цьому місті – це пам'ятник, ця війна має закінчитися. Також канцлер Німеччини заявив перед цим, що допомога Україні триватиме, доки це необхідно для боротьби України за незалежність. Нова західна зброя дозволить Україні повернути і Крим. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю CNN. Ми збираємося звільнити всі наші території, всі включаючи Крим. Крим – стратегічна мета для України, тому що це українська територія, але ми будемо рухатися крок за кроком. А напередодні виходило інтерв'ю Крим Реалії генерал-майора Марченка, і він там розповів, що Кримський міст – це ціль номер 1. І московити це знають, і українці це ж знають. Буде можливість, ми його йобнемо.
Рамштайн 3.0. Резніков розповів, про що домовилися. Так от, домовилися про постачання більше зброї, зокрема йдеться про 155-мм гармати Хаймерс, Герпунс тощо від Сполучених Штатів. Також вертольоти будуть від Словаччини, артилерія від Канади, Польщі та Нідерландів, реактивні системи залпового вогню від Німеччини. І ще дещо Резніков уже далі не вточнював у дописі своєму в Твіттері. Наразі це всі новини. Більше буде в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь, ставте вподобайки під цією трансляцією і підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Підтримуємо наші Збройні Сили. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам, звичайно ж. Так, будемо рухатися ми до завершення, але тут Альона підготувала новину, яку можна обговорити. Не все ж про Шольца, Макрона, Драгі, я дивлюсь відео, як вони приїхали. Головний результат, не сам факт, що вони приїхали. Там подивимося, яким буде результат цих зустрічей. Я согласна. Мне кажется, обсуждение получилось хорошим. Експерти були хороші. Я завжди кажу, що це просто приїзд, це не є результат. Результат можна обговорювати як новину. Новина народжується по результату. А тут у нас що? У нас зараз дерусифікація. Да, такая приятная для белорусов новость. Я бы так с благодарностью очень отнеслась к этой новости. Она может быть небольшая, но тем не менее. В Киеве могут появиться улицы Короткевича, Калиновского и Франциска Скорыны. Причем рекомендуют это идея переименования улицы Добролюбова в Киеве на улицу Короткевича, например, появилась у литератора Вячеслав Лявицкий, я правильно означаю? Я не знаю, что, да? Я просто не знаю, я перепис населения не Короткевич, известный белорусский писатель, выпускник Киевского университета, очень любил столицу Украины и писал о ней очень много, и писал красиво, хорошо и с любовью. Кто такой Калиновский, я думаю, вы знаете. Костусь Калиновский. Посередине портрет у нас. Так, и сегодня у нас есть батальон Костуся Калиновского, который сражается за Украину, ну и первопечатник Франциск Скорына. Я, наверное, долго не буду на этом останавливаться, ты знаешь, я просто... Первопечатник це не ясно, тому що у нас там Іван Федоров якийсь ще присутній. Ну, это у них, а у нас... У кого? Вот в Україні Іван Федоров. Ты имеешь в виду... Подожди, я же про Беларусь сейчас говорю. А я думала, ты про московского этого Федорова. Ні, ти про перший друкар, він в Білорусі, ну там от... у нас, а там делят его у нас все, змагання, да? Типу, Франциск Скорина чи Іван Федоров. Менше з тим, людина робила свою роботу. І іменем, скажімо, Франциска Скорини був названий проспект Центральний в Мінську, а потім його перейменували, якщо я не помиляюсь. Сначала это был Ленина, потом Франциска Скорыны, а сейчас, наверное, фиг его знает. Я не удивлюсь, я вот не проследила. Або там чого ще може бути, або визволителів, чи як воно там. Ну, одним словом, нема, якщо я не помиляюся. Я вот эту новость закончу. Ну, во-первых, еще это не назвали улицей, но сама инициатива, она приятна. Будет голосование, могут голосовать только люди, которые находятся в Украине, имеют электронную подпись и соответствующее
право голосовать в Украине. Ну там Так, в да. Фейсбуці шириться, що голосуйте. Там ще іменем, між іншим, Романа Ратушного хочуть вулицю назвати. На Протасовому Яру, де він відстоював його, там, де він жив. Як от називається вона зараз, я не пам'ятаю. Але теж варто віддати голос за те, щоб назвали цю вулицю. Це все є на сайті, я гублюся на якому, насправді. Бо я не зауважив, не заходив. Ну, голосування відбувається на якомусь сайті, на якому я зараз не знаю. Я тоже пока не знаю, потому что, ну, вот такая новость. Я просто, видишь, я не могу пока проголосовать, я до конца там. Скоро смогу. Не дооформила какие-то вещи, не оформила электронное голосование, поэтому я тут увидела. А я просто... Есть у белорусов, которые гордятся, помнят о своем прошлом, не москальским прошлым. Есть такая известная фраза Костуся Калиновского, которую он написал под виселицей, его повесили москали, и находясь... Это было антиимперское восстание, по-белорусски виселица шибеница. Я не знаю, как украинскую шибениці. Угу. Як Похоже, видишь? Так 85% збіїв у нас в лексиці поміж українською і білоруською мовами. Там, я знаю тільки відмінності у нас. Це редльовка, це лопата. Оце я точно знаю. Угу. Льос, доля. Доля, льос, судьба, да. Мінавіта, точно. Ну ти ж знав. Ваверка – це білка, на українською є і вивірка теж. Ну, в принципі, на цьому все десь завершується. Ну, мої такі відмінності, які я не можу. А я фразу зачитаю. Будь ласка. Костуся Калиновского, которую он написал, идя на виселицу. Это был 1864 год. Белорусам. Я тебе з-пад шибеницы кажу народе, что тады только заживешь счастливо, коли над тобой москаля уже не буде. Ну, вот саме тому так. голосуйте. Тут підказують люди, що вулицю Волгоградську. Чого вона так називається? Яка Астраханська, тут у нас якась Волгоградська. От Волгоградську пропонують назвати іменем Романа Ратушного. Київ цифровий. Київ цифровий. Це от такий застосунок. Там голосуйте. Дякую вам за підказки, тому що все одночасно робити неможливо. Лопата українською рискаль. Ну, я самое... не знав. Но меня поразил выбор, а выбор настолько достойный даже, и, понимаешь, вот говорит о знании экспертов, кого бы действительно можно. Костуся Калиновського рекомендовано експертною комісією, скажімо. Скорину Франциска рекомендовано експертною комісією. Тут Бреську пропонують так само, але все одно треба голосувати. І теж Короткевича рекомендовано експертною комісією. Тобто це ж там закликали до зважених рішень. Стосовно там перейменування станції метра, його там зупинили. Зокрема, і Тарас Шамайда виступав проти, що я можу поділяти цю точку зору, що так на швидкоруч це не треба робити, тому що... Але не поділяю точку зору Бобровнікова, який каже, що от прямо без Льва Толстого ми не проживемо. Перейменувати і вулицю, і станцію метро. Хотіли Мінську перейменувати на Варшавську. Чим Мінськ завинив в цілому? Я не знаю, тому що... Ну, слушай, сейчас это... Ні, це кон'юнктура. В Мінську тоді і ім'ям білорусів не треба називати. Мінськ – це місто. Це не станція імені Лукашенка. А от вулицю Героїв Сталінграда, ну, її варто було перейменувати, правильно? Вона є. Я с тобой согласна. Кстати, на эту тему уже было много... Я как раз согласилась с Кличко, который сказал, что Минск больше не город-побратим Киева. Ну, це, будь ласка, це зрозуміло. Бо да. це столиці, ну але да, сейчас Мінська. так. У нас є Мінський масив в Києві, між іншим. Житловий масив Мінський називається. То що робити? Я не знаю, у мене нет ответа. Нема? Нема. А я кажу, я підтримую Тараса Шамайду, що не треба на швидкоруч ухвалювати важливі рішення. Але за білоруські назви цих пропонованих я вам би був вдячний, якби ви проголосували. Так, в додатку Київ цифровий. Друзі, у нас попереду що? Попереду у нас життя.
як би ми крутили, не крутили, життя воно триватиме, і нам треба рухатися вперед за будь-яких обставин, збирати себе докупи, не розкисати, хоча для цього є причини. Але пам'ятати про героїв і попереду у нашому етері Тарас Білка з 113-м днем «Не сцять» і доробок YouTube каналу Ukrainian Witness, тобто український свідок Сергія Мельничука про Барвінкове Харківської області, де окупанти спалили бібліотеку. Така от вона денацифікація, демілітаризація з їхньої точки зору, хоча вже все зрозуміло, що не це є метою. Метою є знищення України, і в них іншої мети і не було від самого початку. Тому дивимося доробки наших колег, підписуємося на їх YouTube-канали, на наш YouTube-канал, підписатися, поставити вподобайку, насипати грошей українському війську. Нам теж не завадило б. Ми вам за це дуже вдячні, за цю підтримку, тому що ви нас утримуєте навіть під час війни, а ми працюємо не покладаючи руку. Так що борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Цитати великих. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок, ми з України. Запорізька область, не з цим стоїм єбашем. І це вже 113-й день війни. Українців, воїнів світла проти тоталітарного світового зла. Вони це називають русські терористи терористичної організації Росія, обсоси недоділені, які намагаються знищити українську націю, українську землю, загарбати. Ми мужньо стоїмо, протистоїмо і маємо, звичайно ж, успіхи, принаймні у знищенні шкідників, ну, як санітари цього всесвіту, українці. А шкідники, звичайно ж, ви знаєте, хто вони. Тут не треба нагадувати, що це ті, які називаються русські. Сьогодні, вчергове, як завжди, дякую тим, хто заповнює анкети, долучається до визначення цих тригерів. Таких людей немало, абсолютно. І ключовим тригером для всіх категорій сьогодні, для цивільних, для військових і для тих, хто на цьому маніпулюватиме, це, звичайно ж, Рамштайн. Це переговори стосовно зброї, яку нову зброю Україна отримає, але ви все це знаєте тільки з відкритих джерел. Треба розуміти одну просту річ, що війна – це та ситуація, коли в офіційних джерелах ми знаємо менше половини. І це, звичайно ж, правильно, тому що війна йде і на інформаційному фронті в тому числі. Тому деякі речі треба, звичайно ж, приховувати. З офіційних джерел, здається, що складається абсолютно ідеальна і доповнена картинка. Я говорю, що користуйтеся тільки офіційними джерелами, тому що там інформація підтверджена. Те, що ви не знаєте, воно не підтверджено. Якщо воно є в позитивних моментах стосовно зброї, то це тільки на краще, що не знаємо ми, і не знає, відповідно, і наш ворог. Погнали аналізувати. Так, 113-й день повномасштабного вторгнення терористів, терористичної організації Росія на українську землю. Сьогодні психоемоційний стан на одну позначку опускається вниз, але вчора він піднявся у нас на 2 позначки. Пояснюю. Сьогодні загальний наш стан опускається на одну позначку, вчора він підійнявся через пік нашої люті на 2 позначки, тому, в принципі, десь на балансі це все тримається і це нормально. Стан українських військових, аналізування, і це зовсім інше, ніж аналізування, яке бувало колись у цивільних. Стан військових. Аналізування. Це не те ж саме, що аналітика, це свідомий аналіз тих даних, які є. Нормально, дуже гарно працює українська військова розвідка. Нормально працюють взагалі розвідники, є взаємодія. Цивільна розвідка дуже круто працює. Рух опору, партизани, тут теж все нормально. Про них давно нічого не чуєте, такого шквального і пікового, але дії ведуться, просто повірте. І тому аналізування військові не чекаючи допомогу, завжди чекають воєнну. Звичайно ж, да, треба зброя, треба, щоб активні йшли контрнаступальні дії, але ви ж розумієте, що ті контрнаступальні операції, локальні, назвімо це вилазки, закріплення територій, вибивання ворога надалі від української землі, це ж все робиться з певними поправками на зброю, яка прийде, але не 100%, що от ми підемо туди, як тільки буде у нас оце. Ні, до цього теж планувалися певні дії, і вони реалізовуються. Аналізують сьогодні, виходячи з того, що у нас є, і ці дії продовжуються. Це дуже важливий момент, тому що це не дає розносити оці настрої, все пропало, дали дуже мало зброї, блядь, що ми будемо робити? Да робити те, що робили раніше. Не з цим стоїм єбаш.
нашим, і на це не вплинуть жодні фактори, ані погодні, ані політичні, ані геополітичні. А от з цивільними трішки складніше, тому що там стан роздумів, і не всі експерти, котрі раніше отримали неповну середню фейсбучну освіту, здатні навіть зараз щось висрать в Фейсбуці на предмет того, що все пропало, і не змогли нічого домовитися. Тому що досі ще не розуміють, досі відбувається той стан, коли роздумують над тим, як краще сформулювати свої думки. О, стан наших експертів. Роздуми поки що ще не здатні, не хочуть чітко давати свої наукові в кавичках висновки, але це буде завтра, напевно. Оці настрої «все піздець, все пропало», вони розносяться будуть надалі, як тільки ворог визначить більш конкретно слабкі категорії, які піддаватимуться ІПСО. На даний же момент «все пропало» у нас немає, тому що контрнаступальні дії з одного боку ведуться, і оці от наші фейсбучні експерти, конгломерат українських світочів інтелектуальної думки, в кавичках, звичайно ж, не можуть сформулювати чітко, чому все пропало, хоча і хочеться посрати дії і українського військового командування, і взагалі дії українських військових, таке теж, до речі, відбувається, вже почало відбуватися. При цьому всьому аналізується конкретно зброя, яку отримують, і до того ж кажуть, що не дуже швидко її отримають. А поточні постачання, в тому числі боєнабоїв, вони якось до уваги не сильно беруться, тому що про них навіть дуже часто і не знають. Тому оцей Рамштайн, я і говорю про те, що буде головним полем маніпуляцій і наших ворогів, і наших навіть, як це правильно би сказати, тилових зрадойобів. От. Не люблю, коли наші вороги, ці лаптєві, відчувають щось хороше, але от після пошуку слабких, сьогодні у них бадьорість абсолютно, і це для тих, хто ботаферми, і ті, хто працюють з ІПСО. Але, на жаль, це вже спостерігається по соцмережах. Пошук слабких категорій, на які піддадуться маніпуляції, він визначений. Тому завтра буде серйозний момент, серйозна боротьба на інформаційній арені і в соцмережах в першу чергу. Знову ж таки про ІПСО. А у лаптєвих із парені залишків недоздравого смисла у них стан бадьорості. Він пов'язаний з їм говорять те, що їм треба би чути, і там от заяви знову, ви мені скидаєте якісь скріншоти, нахуй воно мені треба, звичайно ж, але я продивляюсь якісь із них. І там, що якийсь Медведєв заявив знову, що через 2 роки України взагалі не буде, блядь. Ну, ми бачили таке, включайте розум і пам'ятайте, як вони вже взяли Київ за 2 дня чи 3. Як вони захопили повністю весь південь України. Тому що їм говорять те, що треба, тому що нема вже як втримати їхні емоційні стани. Але при цьому вони від цього відчувають завжди ж якийсь екстаз на рівні якогось сексуального, тому що нема більше від чого отримувати задоволення, немає ні бабок, ні товарів в магазинах. Але при цьому всьому визначено вже слабкі категорії, ми це все бачимо. Тому буду пробувати намагатися, принаймні, що буде дуже складно сьогодні, репостити матеріали, де будуть розбиратися і ПСО, і дезінформаційні кампанії, і маніпулятивні кампанії. Але 113-й день повномасштабного вторгнення цих шашелів, пропитих на українську землю, я 2 на день роблю відео. Я роблю відео розбору психоемоційних станів, в якому мені допомагає команда невеличка, і ввечері я роблю хроніки війни. Так от сьогодні хронік війни не буде вперше, і це пов'язано з тим, що не кругом на шляху Укрзалізниці є нормальне інтернет-покриття. Тому просто елементарно не буде змоги завантажити відео з хроніками війни. Я його, звичайно, запишу для себе, тому що я не пропускаю такого. Але завантажити швидше за все не зможу. Може і зможу, але 90% що не зможу, тому що буду в дорозі, є важливі події. Потім, постфактум, я обіцяю вам зробити класний матеріал, звітний, тому не переживайте, якщо ввечері не виходитиму на зв'язок. А що вам робити? А вам робити, як і завжди. Не з цим стоїм їбашем. Подякуйте захисникам і підтримуйте українських військових. Зеленки, чпок, не заезжайте. Мы заехали. Попали? Ну, 4 могли взять, да, село? Ми його взяли, в смысле? В принципе, да. Отметь на карті. На командування заїхали, з краю взяли село, блядь, врятували людей, 2. Ви кажете, що це за будівля?
Це будівля після війни. Добудували третю до цих двох, де музей. І це була середня школа. І частина в отій великій будівлі була. А це була середня школа. Зараз побудували нове приміщення там і так далі. Так от оце приміщення, значить, коли робили, трохи намагалися дати йому вигляд під оті дореволюційні будинки, з того боку і з того боку. І з того боку, значить. Зараз тут люди часто появляються і кажуть, оце мій клас тут був, а мій там був, а мій там був. Школа була, розумієте? Це центр, культурний центр був міста Барвінкового. А потім там що було? А потім бібліотека. Коли відкрили ту школу, бібліотека, музей був у такому приміщенні невеличкому, музею віддали два оці приміщення, а це бібліотека вже стала безпосередньо. А фонд? Бібліотек, я не знаю, но великий. Справа в тому, що в нас бібліотек було 3. Була тут, це районна бібліотека, була міська бібліотека, була бібліотека дитяча. Крім того, тут на території міста 4 школи, в кожній школі теж хороші бібліотеки. Так що Барвінкове читаюче було місто. А ви казали, що втрата велика культурна, руйнація цієї бібліотеки. Так, да, велика втрата. Там кутове приміщення, коли один з військових, друг мій, підійшов, каже, давайте я солдат пришлю, заберемо звідтіля книжки. Воно всередині не згоріло. Кажу, куди? Стеля, дивись, димить стеля. І ми з ним розмовляємо, а воно тільки жух, завалилось і зразу пихнуло, як порох, книжки загорілися. Кажу, бач, якби людей туди послали. Що було? Коли це сталося? Коли пожежа була? Ну, ракета коли впала? Та це... Ой, я вже забуваю числа, коли було. Ну, десь з тиждень назад було. А коли? Ну, час доби. Було б під вечір. Бо я вдома був, я там далі живу. Я вдома був в цей час, дзвонить мені сусід, який хто зна де знаходиться, а по інтернету показали і сказали, що горить музей. І він мені каже, музей горить, і в мене зразу ноги відняло. Потім кояк вийшов на вулицю, їде машина солдат, вези мене так і так, поїхали, приїжджаємо, а воно, оце все отак, як наче стіл з скатертю накритий вогняною, все було вогнем узято, страшно дивитися було, я таку не бачив пожежі ніколи ще. Щоб отакий вигляд був, як оце було. Ну, вже ми тут домовляємось уже про те, що тільки закінчиться війна, зразу відновляємо бібліотеку і люди будуть здавати книги. У мене вдома до 1000 книг я здам зразу всі сюди. У музеї є такий момент, що книжок багато можна сюди передати. Люди всі нахваляються, ми знесемо, відновимо все зразу. А гасили як, розкажете? Гасили в цей момент 2 пожежі було. Коли я їхав сюди, горів магазин на тій стороні. За мостом горів магазин, значить, і там були пожарні машини. А від ціля протягнули гідрант, на тій стороні пожарка. Протягнули шланг і гасили із шланга напряму. Ну, гасити неможливо було, загасити неможливо було, тільки вигоріти повинно було. Я ж бачу, як воно вогнем все охоплено. А взагалі по Барвінковому зараз часто стріляють? Ой. Позавчора
Вчора мало було, вчора зате природа дала нам. Гроза, дощ гарний такий пройшов, а гроза такої ніколи ще не було. Я не бачив, щоб отак вертикально, уявіть собі, отак з такої висоти і вниз йшла блискавка. Вибухи такі, а от не ту ніч, а поза ту ніч, позавчора. Значить, від 11 вечора до 12 ночі, значить, такі обстріли сумасшедші були. Це страшно собі уявити. Та ще коли знаходишся вдома, і тобі здається, що у тебе під вікном бухкає прямо. Такі вибухи. Я вже дзвоню своїм друзям військовим, кажу, хлопці, що це таке? А вони кажуть, дискотека, що це таке? Кажуть, у вас там є у коридорі закуток такий, що не достане, ото сідайте в своєму закутку і сидіть. Я сидів, поки не перестало. І таке не раз. І, як правило, це через кілька днів повторяється. Отак, з 11 до 12, з 11 до 12. А фронт далеко? Кілометрів 20-25, он там. А не В боїтесь? сторону Ізюма. Така, скільки ж бояться? Не боюсь. А як прийдуть, то що буде? Хто? Русські. Та пошли.